как он называет, да, нет, наверное. Какой смысл поднимать? Все равно все поднимется потом. Все равно все поднимется, и план все поднимется. Даже более. Потому что в стране нормально. Вообще-то проезд должен соответствовать литру топлива, на котором ты ездишь. Ну, я думаю, если там на гривну поднимут, это как бы ничего страшного. 4 гривны нормальный проезд, все, не надо поднимать. Людей денег нет. Финансово, да. Как бы если касается содержания транспорта, да. Тяжело говорить, бензин дорожает, зарплата должна у них приличная быть. Думаю, что обоснованно, если на гривне подниму с 1 июня. Нет, вообще не обоснованно. Тем более так, как никому зарплаты по сути не повышают, ни стипендии, ничего. Поэтому это бессмысленно как бы. Сейчас, вот, например, с нашими тарифами, у меня просто знакомый работает на 45-м маршруте, и, грубо говоря, он ничего себе не зарабатывает. То есть он ездит весь день и домой приезжает, у него в кармане 150 гривен, там максимум 200. А если будет тариф повышенный, то хотя бы, не знаю, ну, сами водители смогут себе что-то заработать, там, прокормить себя, семью свою. Нет, конечно, нет. А почему? Ну, потому что финансы как бы у людей не повышаются, и обслуживание бывает такое, что на ходу останавливают, ну, то есть и хамство. Да. Почему? Ну, потому что, во-первых, бензин подорожал, во-вторых, обслуживание машин тоже очень дорого, запчасти тоже очень дорогие. То есть я понимаю водителей, которые работают. Даже если они наемные, я понимаю людей, которые собственники машин, потому что это очень дорого. Я понимаю людей, которым тоже, вот, допустим, невыгодно, да, ездить, там сколько сейчас, 4,50 будет, 5 гривен. Да, потому что зарплаты не повышаются, это только остается на своих местах. Но извините меня, когда бензин, маршрутчик заправляется, допустим, в день на 700, на 800 гривен, даже больше иногда. Ему остается мало денег. Никто не думает о том, что у него тоже своя семья. Нет, не считаю. Почему? Зарплаты те же остаются, за учеников платим, у меня 2 сына, я за них плачу. Ну, они же еще не зарабатывают, еще куда повысить? Думаю, что нет. Зарплаты не особо повысились, пенсии вообще не поднимались. Неизвестно, с какого периода, с длительного, скажем так. Пенсионеры, они вообще нищенские эти пенсии. Зарплаты тоже хотелось бы. Других, чтобы можно было повышать тарифы на маршрутки. В принципе, да. Почему? Ну, все дорожает. Поэтому и надо как бы поднимать везде цены уже. Да, считаю. Им же тоже как бы надо заработать. А что они такой работают на заправку и хозяевам на планы? Все. Им же тоже надо, ну, себе дом заработать. Конечно, не, потому что мы пенсионеры, как можем мы платить за маршрутку, а ну... Скільки це нам обійдеться? Ну, ні, звісно. Ну, не знаю, дорого вже буде. Я вважаю, що не обосновано, для нас не обосновано. Я не знаю. Ну, чим? Ну, що таке пенсіонер? Самі розумієте, тут сюди, в другий транспорт не ходять, тільки маршрутки. Добратися куди-то, тільки треба маршрутки. А маршрутка для нас – це накладно. Ну, не устраивает, звісно. Не устраивает. Ні, вважаю, що ціна обґрунтована. Как-то нет логики. Падает доллар, а все дорожает. Как бы нелогично вообще, непонятно. Добрий вечір, шановні глядачі, добрий вечір, шановні гості, експерти, усі, хто, як завжди, по четвергах збирається на програмі «Контраргумент», щоб поговорити про речі, які справді є важливими для нас. І, як ви зрозуміли з нашого опитування, сьогодні ми будемо говорити про маршрутки, адже склалося таке враження, що містом справді управляють собаки та маршрутники. Тобто ми завжди є заручниками, ми маємо, дай Боже, не дратувати собак ані палицями, якщо навіть ти погано ходиш, ані парасольками, ані громкими розмовами, гучними розмовами, ані якоюсь активною жестикуляцією. Ну, собачки мають спеціальне товариство захисту тварин. Товариство захисту миколаївців у нас не існує, ну, напевно, що з пріоритетами у нас все гаразд. Так само ми постійно чуємо, що наші маршрутники не закінчували шкіл градомарінів, і тому не варто від них чекати на якісь
добрі манери, а натомість ми маємо платити їм більше, і тоді, можливо, вони, як той почтальйон Печкін, стануть добрішими, коли отримують нарешті свій ровер. Ми про це поговоримо з людьми, які тут у нас зібралися, адже усі вони представляють різні позиції. І я думаю, що ви отримаєте відповіді на ваше запитання, зможете поділитися вашими враженнями чи думками, чи будь-якими коментарями, які ви будете вважати за необхідне, зателефонувавши нам за півгодини за телефоном 47-63-37. І вже зараз ви можете, по-перше, дивитися нашу трансляцію на нашому сайті МТРК-ТВ, можете дивитися на нашій сторінці у Фейсбуці. І, крім того, ви можете писати мені вже зараз на мою особисту, мені в особисті повідомлення все, що ви захочете сказати, я вас запевняю, буде тут озвучено. Я із радістю представляю вам наших гостей. Це Віталій Дмитрович Луков, Вознесенський міський голова. Будь ласка, візитівку. Віталій Луков народився і навчався у Вінниці, закінчив Вінницький педагогічний університет за фахом вчитель фізики і математики. Із 1995 року проживає і працює у Вознесенську. В 2013-му брав участь у місцевих виборах і обійшов 5 кандидатів на цю посаду. Віталій Луков відомий як чиновник, який не боїться нових методів роботи. Запровадив у Вознесенську дієву систему «Безпечне місто», активно підтримує об'єднання громад і має власну думку щодо комунальних підприємств. Перевізників. Наступний наш гість Сергій Миколаївич Кривошапка, начальник Укртрансінспекції Миколаївської області. Будь ласка. Сергій Кривошапка народився у селі Піщани на Полтавщині, має вищу юридичну освіту, як отримав у Луганському державному університеті внутрішніх справ. У Луганську ж багато років жив і працював у службі з безпеки на транспорті, яка нещодавно реформувалась в Укртрансбезпеку. Також Сергій Миколаївич кілька років життя віддав роботі у внутрішніх органах, переважно на оперативній роботі. 2 роки провів у зоні АТО, отримав 2 поранення, має відомчі нагороди. З 2016-го переїхав до Миколаєва. Миколаєва зараз очолює Миколаївське управління Укртрансбезпеки. Також наш гість сьогодні Денис Петрович Барашковський, керівник громадського об'єднання Центр антикорупційних розслідувань, радник міського голови. Будь ласка. Денис Барашковський, відомий у Миколаєві активіст, понад 2 роки займається відстоюванням прав пасажирів. У 2014-му для цього навіть створив громадську організацію «Центр антикорупційних розслідувань». Разом із членами організації бере участь у всіх засіданнях міськради, що стосується інфраструктури міста і автоперевезень. Окрім іншого, Денис з 2014-го несе варту на посту для бійців АТО на Миколаївському автовокзалі, ініціатором створення якого власне і став. На даний час Денис Барашковський – радник міського голови з питань транспортної інфраструктури. На жаль, до нас не змогли особисто приєднатися представники нашої міської влади. Втім, і Антон Торопалов, який відповідає за ці питання, і Олександр Сенкевич зараз знаходиться у Києві. Але ми домовилися, що десь хвилин за 15 ми зможемо з Антоном Вікторовичем Торопаловим зв'язатися телефоном по скайпу. Тому я думаю, що буде цілком логічно запропонувати ще і його візитівку. Будь ласка. Антон Турупалов народився на Донеччині, закінчив Львівську політехніку, працював в Ясиноватській райдержадміністрації. З початком війни на Донбасі покинув місто. Після парламентських виборів працював у центральному апараті самопомочі, а потім за відкритим конкурсом очолив Іванівську райдержадміністрацію в Одеській області. Наприкінці 2016 року переміг у конкурсі на посаду заступника Миколаївського міського голови. –
Також хочу зазначити, що невідкладні обставини вимагають від Сергія Миколаєвича Кривошапки, щоб він покинув нас десь хвилин за 40. Тому, якщо у наших глядачів є запитання саме до нього, то, будь ласка, також можете скерувати їх до мене, принаймні, на в особистих повідомленнях. Я обов'язково їх озвучу. Або ж трошки почекати і вже за 18 хвилин ви зможете сюди зателефонувати і поспілкуватися з ним особисто. На жаль, не так довго, як хотілося б. А я зараз пропоную традиційну хвилину для кожного з наших гостей, для того, щоб вони визначилися з тими тезами, які для них є найважливішими у цій нашій сьогоднішній дискусії. Будь ласка, Сергій Миколаївич. Сьогоднішні дискусії, основні з тез, це, враховуючи ту тему, яку ви мені озвучили, це організація пасажирських перевезень по місту Миколаєву і прийняття невідкладної участі місцевої влади в даному процесі. На власний розсуд, я так вважаю, що, вважаючи те, що зараз управління транспорту в місті Миколаєві практично нема, нема керівника, нема заступників, все покладено на заступника міського голови, людина фізично, я так розумію, не може все охватити. І є деякі нарікання до моєї служби, але то, що прописано в рамках і умовах договору, я не все можу, як би вам сказати, обійняти і не все можу виконати так, як потрібно місту. Дякую. Я думаю, що у вас сьогодні буде досить цікавий діалог з паном Торопаловим. Ми з задоволенням до нього приєднаємося і послухаємо саме, про що ви будете говорити, що буде відповідати Антон Вікторович. Будь ласка, Віталій Дмитрович. Дякую за слово, дякую за запрошення. Розумію, що тема дуже-дуже непроста. Міська влада є посередині між двома учасниками ринку перевезень. Звичайно, є пасажири, які хочуть і заслуговують на це, щоб було дешево, доступно і комфортно. Є перевізники, які хочуть заробити, це теж природньо, і грати чесно на прозорому ринку. Це ми хочемо. Влада посередині. Якщо перейти виключно на сторону пасажирів, які хочуть дешево, в першу чергу, потім комфортно, ми можемо втратити, що не буде ніякого перевезення. Якщо перейти в сторону перевізників, ми будемо стимулювати, скажімо так, неконкурентний ринок. Тому, мабуть, це дуже складно, але основний обов'язок влади – знайти ту золоту серединку між споживачем і надавачем послуг, щоб зберегти транспорт, безпеку і надавати якісні послуги. Не буває дешево і комфортно одночасно. Дякую. Денисе, будь ласка. Я поддерживаю мэра Вознесенского в этом вопросе. И очень важно, чтобы тот орган, который в городской власти занят и отвечает за городские перевозки, он был над процессом. К сожалению, в нашем городе годами так складывалось, что и управление транспорта, оно не было над процессом, оно было... может быть, намного значительнее, отвечало интересам именно перевозчиков. К сожалению, мы имеем и такую схему маршрутов, и такое над огромное количество маршрутов, и отсутствие развития. Что будет сейчас, трудно сказать, но надо в любом случае принимать решение, надо в этом всем разбираться. Дякую. У нас сьогодні є представники і перевізників також, причому дуже поважні люди. Це і Дмитро Колонов, який є членом Українського транспортного союзу, Ігор Терьохін, голова Ради директорів міських перевізників, якому належить ця крилата фраза про школу градомарінів, а також Микола Максимчук, директор обласної асоціації автоперевізників. Отже, не буде у нас сьогодні гри в одні ворота, і я впевнений, що ви скористаєтесь, панове, вашим правом відповідати і відстоювати вашу точку зору. Втім, це трохи згодом, а зараз давайте подивимося сюжет, який Федір Бондар підготував з приводу того, як обстоять справи у нас у Миколаєві з маршрутками. Будь ласка. Не те, щоб контроль силовиків за певною сферою підприємництва був гарантією порядку, але так сталося, що миколаївські міські маршрутки ніхто не контролює. –
принаймні з офіційних органів. Про тіньових кришувальників говорити складно. За додержанням правил дорожнього руху в межах міста стежить патрульна поліція. Але для них немає різниці – приватний мікроавтобус перед ними чи маршрутне таксі. Мав би моніторити стан таких автобусів, а також їх водіїв, відділ нагляду за станом доріг та автомобільно-технічної інспекції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Миколаївській області. Але цей орган ще не сформований. Відтак, офіційної статистики щодо кількості дорожньо-транспортних пригод за участі водіїв маршрутних таксі, щодо кількості їх водіїв, котрі були за кермом у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, після 2014 року у нас немає. Але ризикну припустити, що більш свідомими вони не стали, про що свідчать резонансні історії останніх років та місяців. Якщо раніше за один день цілеспрямованого рейду співробітники ДАІ фіксували кількох або і більше 10 п'яних водіїв маршруток, тепер це відбувається випадково. Але не обов'язково напитися, обкуритися чи вколотися для того, аби щось накоїти. Наприклад, маршрутник, котрий збив трьох людей на регульованому пішохідному переході в липні 2015-го, говорив, що у нього гальма не працювали. Класне пояснення для водія пасажирського транспортного засобу. До речі, людину, яка вбила на місці дівчину і травмувала ще двох осіб, наш чесний і неупереджений суд залишив на волі, давши йому умовний термін. Можливо, у нього дійсно не працювали гальма, адже стати на маршрут у Миколаєві може навіть такий автобус, в якому і вантаж перевозити небезпечно. А враховуючи те, що левова частка машин навіть не належить фірмам-перевізникам, а орендовані, розуміємо, що контроль взагалі примарний. Наші колеги з Центру журналістських розслідувань вивчали цю сферу ще в 2014 році. Тоді з певною помпою поверталися на маршрут «Намив – Корабельний район» автобуси великої місткості. Проблеми, щоправда, так і не вирішили. І тоді, і щоразу, коли йшлося про запуск на маршрути автобусів середньої та великої місткості, звучали голоси водіїв мікроавтобусів «Ви позбавляєте нас роботи, як нам на хліб заробляти?». Про побори, що терплять від фірм-перевізників та кришувальників, вони чомусь не розповідають. І з року в рік міська влада прислухається саме до них. Бо хто ж буде возити, якщо не ці? Тому Миколаїв залишається в полоні мікроавтобусів, водії яких часто нехтують правилами дорожнього руху, поспішають проскочити перед конкурентом, в тому числі на червоне світло, зупиняються посеред дороги, аби висадити пасажирів, або там, де зупинка заборонена апріорі і автоматично створює аварійну ситуацію. Що ж до реального значення обсягів коштів, які обертаються у сфері пасажирських перевезень, йдеться про мільйони гривень щомісяця. Точніше, мільйони гривень щомісяця заносили представники перевізників до вищих кабінетів обласної влади. Про це розповідав ще в березні 2014 року голова облдержадміністрації Микола Романчук. І закликав автопідприємства припинити сплату тіньового податку корупціонерам, а зекономлених коштів мало б вистачити на заробіток і модернізацію парку. Чи дослухалися до цих порад перевізники? Режисер повідомляє мені, що зараз з нами на зв'язку є Антон Вікторович Турупалов, і тому я дуже радий надати йому слово. Антон Вікторович, добрий вечір. Дякую, що ви знайшли можливість до нас приєднатися. І тому, якщо хочете, будь ласка, можете використати вашу хвилину для того, щоб сказати те важливе, що ви вважаєте за необхідне висловити у цій дискусії, і так, щоб обов'язково ці важливі речі, які ви вважаєте необхідними до нас донести, почули нас наші глядачі і ті, хто тут у студії. Будь ласка. Перепрошую, дуже погано чути запитання, якщо можна, повторіть, будь ласка. Антоне Вікторовичу, у нас тут за традицією наші гості на початку мають одну хвилину для того, щоб висловити ті важливі тези, які вони вважають обов'язково мають бути почуті тут у нашій студії і нашими глядачами, нашими учасниками програми. Якщо ви хочете скористатися цією хвилиною, будь ласка. Ну, по-перше, вітаю вас всіх. Я дуже хотів особисто бути присутнім сьогодні з вами, а не наразі зараз знаходжусь у Києві. Зустрічалися сьогодні з представниками японського посольства щодо будівництва моста в Миколаєві. І завтра вирушаємо до Одеси на міжнародний транспортний форум. Будемо зустрічатися з заступником міністра щодо того, щоб пришвидшити і взагалі цей проєкт зробити можливим. Вже ввечері в п'ятницю буду в Миколаєві.
Наразі я не мав можливості чути про дискусію, яка знаходиться в студії. Тому готовий відповісти на ваше запитання. Дякую, Антону Вікторовичу. Отже, ми зараз говоримо про ситуацію з маршрутками, про те, що з одного боку вони практично не контролюються ніким, з іншого навіть транспортного відділу практично не існує у міській раді, у міському конкомі зараз, і вони практично нікому не підпорядковані. Ми маємо численні порушення, які ніяк не приводять до того, що розриваються договори з тими тими власниками маршрутів, на яких скоєні ті чи інші порушення. В той самий час ми чуємо постійні розмови про те, що не чекайте від нас тут добрих якихось манер, бо ми не для того тут їздимо, дайте нам більше грошей, і тоді все буде гаразд. Пан Кривошапка також каже, що у нього є певні нез'ясовані питання, але він сам їх озвучить. А я хотів би все ж таки дізнатися, чому при всьому тому валі проблем, які є з приватними перевізниками, і при тому, що досить давно вже існує розуміння того, що це могло би бути міське комунальне підприємство, яке випускало б перевірені машини на маршрути, несло за них відповідальність, ще досі навіть і розмови не йде про те, що воно має бути створено. Будь ласка. Ну, по-перше, щодо відділу. Відділ існує, він реформований, зараз там 4 вакансії знаходяться, в тому числі начальник відділу, заступник начальника відділу, і ми шукаємо людей, які мають компетенцію для того, щоб якісно впроваджувати зміни в сфері транспорту, тому що управління, яке існувало в тому вигляді, в якому воно було до того часу, в принципі, ви бачите стан транспортної галузі в Миколаєві сьогодні, це не можна скидувати відповідальність за це. По-друге, щодо того, як перевізники ставляться до своїх зобов'язань по договору, нас це абсолютно не влаштовує, тому їхні зауваження щодо давайте приведемо у відповідність ціну, воно, в принципі, цілком слушно стикнулося з нашим пропозицією чітко дотримуватися умов угоди. Тобто мова не йде про підвищення або поніжене тарифу, чи взагалі зміни якоїсь. Тобто мова йде про те, щоб створити умови для якісного ринку. Тобто привести ціну у відповідність до економічно обґрунтованого розрахунку. Якщо це буде потрібно збільшити тариф, він буде збільшений. Якщо це потребує зменшення тарифу, воно так само буде зменшене. Тобто, з нашого боку, як з міської адміністрації, ми маємо розуміти, що створивши умови, які відповідають економіці, галузь має працювати якісно. Тобто, якщо перевізники в тому вигляді, в якому вони зараз існують, не способні надати цю послугу якісно, я впевнений, що на економічні умови прийдуть перевізники, які будуть якісніше виконувати. Тобто конкуренція ще ніколи не шкодила. Просто, на жаль, її сьогодні в Миколаєві не існує. Є певна змова певних осіб, які створили такі умови, що ми вимушені щоденно стикатися з цією проблемою. Я думаю, що ті кроки, які зараз міська влада робить для того, щоб цю ситуацію виправити, вони будуть ефективні. Дякую, Олег Антон Вікторович. Щодо комунального підприємства, чи не було б це справді вирішенням усіх проблем одразу? Комунальне підприємство. Ви знаєте, я не є сторонником того, щоб місто займалося бізнесом. Місто має впроваджувати умови для ведення бізнесу, розумієте? Місто має впроваджувати умови для того, щоб місто розвивалося, і бізнес створював робочі місця, відповідно, створювали якісну соціальну сферу і таке решта. Справа в тому, що бізнес може зараз існує не в тих умовах і не за тими звичками, які, може, існували колись. Тому комунальний, взагалі, питання комунального підприємства, яке би надавала послуги з перевезення, воно наразі, я розумію, що інтерполюється на електротранс. Тобто місто замовляє послуги з
за свого власного електротранспорту, і люди отримують сервіс. І таким чином можна поступати, але мені здається, що краще просто створити умови для того, щоб бізнес якісно надавав послуги. Я думаю, що якщо б сьогодні перевізники якісно надавали послуги за нормальну ціну, сьогодні б не стояло питання, давайте зробимо підприємство комунальним, чи приватним, чи державним, таке решта. Тобто тут йде мова про те, що ми не задоволені тим сервісом, який зараз надається, бо транспорт – це є базовий сервіс для міста. Дякую. Сергій Миколаївич, я розумію, що пан Антон скоро нас покине, тому, будь ласка, те питання, яке ви хотіли йому задати. Перше було створення умов для бізнесу. Ви не розглядали на міському виконкомі питання про створення нової ефективної маршрутної мережі з вимогами для перевізників для якісного обслуговування маршрутів? Дякую за запитання. Це не питання виконкому наразі. Це питання саме того транспортного відділу, про яке ми казали на самому початку. Я розумію, про що ви говорите. Тобто зараз у нас транспортна система, маршрутна система, вона постійно дублюється, багато маршрутів повторює в більшості один одного. І ми розуміємо, що там є центральний проспект, є Богоявленський проспект, які приносять найбільше прибутку, і багато маршрутів, вони, в принципі, і на велику частину і складаються з цих проспектів та вулиць. Наразі ми переглядаємо найбільш кричущі питання, тобто одразу після нашої спільної наради з перевізниками з громадськістю я зібрав собі в кабінеті депутатів транспортної комісії, ще був депутат Лотус, представників з Матківки, які достатньо активно контролюють всі зауваження, які існують на сьогоднішній день, перевізників, які зараз надають послуги щодо перевезення матвіївців. І я їм сказав про те, що, ви знаєте, там два маршрути зараз існує. Ми оба ці маршрути плануємо закрити, розірвати договори з обидвими перевізниками, створити один маршрут, який буде щось середнє між тими двома, які будуть більш ефективно, скажімо, використовуватися з тою метою, які взагалі маршрути використовуються, і там буде працювати один перевізник. Тобто це перший крок, який зараз мікрорайон Матвіївка виправить ситуацію, яка там просто кричуща. Дякую, пане Антоне. Якщо у вас є... Ми будемо постійно виносити нові маршрути, пропонувати створити нову маршрутну систему. Дякую, пане Антоне. Ще є питання у Сергія Миколаївича. Ви можете ще з нами побути трошки? Ну, якщо можна, давайте останнє питання. Ну, давайте тоді останнє питання, давайте все ж таки тоді Олександр Рухмановський, так би мовити, від експертів, будь ласка. Вам не кажется, что проблема в том, что во всем мире, вот как раз то, что вы сказали, что створити умови для бизнеса, во всем мире пассажирские перевозки в масштабах населенного пункта, это является сервисной услугой. Она в основном дотационна. Она во многих случаях не является, не приносит прибыли прямо. Кто знаком с экономикой, знает, что такое перемещение трудовых ресурсов в масштабах города и что это косвенно дает как раз развитие экономики города, там, как, ну, трудовые ресурсы предприятий. И может быть проблема заключается в этом диссонансе, в том, что вы изначально сервисную услугу социальную, которая не может приносить прибыль, либо большую прибыль, считаете, пытаетесь развить как бизнес, и в этом как раз есть проблема, что нигде в мире не зарабатывают на транспортных внутригородских перевозках, а мы пытаемся, и это в принципе нерешаемая проблема, ну, заработать на пассажирах. Пан Антон, будь ласка. Александр, спасибо за вопрос. Позволю с вами не согласиться в том смысле, что нигде в мире транспортная услуга не является прибыльной. Понимаете, существует две модели. Вот, например, возьмем электротранс. Что такое электротранс? Да? Предприятие, которое создано за деньги налогоплательщиков, жителей города. Транспорт куплен за деньги налогоплательщиков. И, соответственно, тариф, который там устанавливается, он соответствует там, уровню себестоимости для того, чтобы предприятие имело возможность просто обслуживать тот существующий транспорт и направлять какие-то средства на его модернизацию. Здесь, понятно, речи не идет ни о какой рентабельности. Это именно социальная услуга, как вы говорите.
Если мы говорим о том, что транспорт будет покупаться за частные деньги, и это будет оказываться частная услуга, и она будет доступна, приемлема, качественная, более быстрая, потому что мы понимаем, что публичное администрирование – это не такой быстрый процесс, как ведение частного бизнеса. Никто не говорит о том, что давайте мы 100% транспортной услуги, рынка транспорта в городе отдадим в частные руки. Вы знаете, что сессия городского совета дала разрешение Александру Федоровичу начинать вести переговоры с Европейским банком реконструкции и развития, на котором мы были на открытии офиса в Одессе недавно вместе с заступником губернатора. Понимаете, мы хотим приобрести какую-то часть транспорта, которая закроет, ну, пусть это будет четверть рынка, да, и мы могли бы обеспечить этим транспортом, коммунальным транспортом, который мы купим за деньги горожан, сделать там такой тариф, который бы соответствовал, скажем, ну, себестоимости, условно говоря, который может позволить себе абсолютно кто угодно, и мы бы могли вводить там какие-то местные программы компенсации, свои собственные льготы. Просто на сегодняшний день мы понимаем, что законодательство немножечко отстает. Мы получили по децентрализации бюджет больше, да, спасибо, мы получили больше полномочий, но, к сожалению, вот если мы возьмем транспортное законодательство, то мы получаем, что огромное количество льготных перевозок, да, категории льготных граждан устанавливается непосредственно государством. А при передаче на местный уровень обязательств по компенсации местного транспорта нам не дают возможность самостоятельно выбрать, кому мы хотим вообще этот льготы оказывать. Получается, что у нас законодательство немножечко не успевает за экономикой. Где-то у нас есть существенные прорывы в рамках дерегуляции и децентрализации, а где-то оно существенно отстает. Ну, мы ожидаем, что, конечно, это исправит. Мы все понимаем, какая ситуация в стране. Поэтому какая-то часть рынка должна быть коммунальной, какая-то часть рынка должна быть рынком непосредственно, и конкуренция должна существовать, потому что монополия, какая бы она ни была, коммунальная, государственная, она никогда не приводила к интересам жителей. И бизнес, если он будет качественным, должен будет город подталкивать к развитию, и наоборот, город, который будет оказывать услуги качественнее, чем бизнес, будет справедливо задавать вопрос, зачем нам такой бизнес, то есть стимулировать бизнес к инвестициям. Ну, надеюсь, я ответил на ваш вопрос. Так, дякую, Антон Вікторович. Одне коротеньке зовсім питання, якщо можна. У нас буде трохи згодом тут сюжет, у якому Олександр Федорович Сенкевич каже, що він якраз розглядає як дієву для нашого міста ту модель, про яку казав Олександр. Тобто, що транспортні послуги для містян не мають бути засобом заробітку, ну, принаймні, великого заробітку, а мають бути сервісом. Він змінив свою думку, чи просто не повідомив вас про те, що він думає інакше, ніж ви? Ну, смотрите, это достаточно широкая мысль. То есть, понятно, что транспорт является базовым сервисом для горожан. Для этого существует городская власть, для того, чтобы давать базовые сервисы. Еще раз повторю то, что я сказал. Монополия всегда вредит потребителю. Потребителем услуги являются жители города. Создавая коммунальную монополию, мы фактически не оставляем людям выбора. Возможно, поверьте, вот, если даже взять города Украины и посмотреть на то, как они администрируют свои транспортные сети, то вот, если взять, например, Харьков, прекрасный город, второе место занял после Винницы в рейтинге городов, они выпустили облигации под гарантии, под местные гарантии города, привлекли ресурсы, купили за свои деньги новый транспорт Евро-2012 и отдали его в аренду перевозчикам с обязательством 10%, скажем, 10% от тарифа направлять на модернизацию транспорта с таким расчетом, чтобы в течение следующих 10 лет они получили уже свой собственный транспорт. Получается, что те деньги, которые поступали у перевозчиков от аренды, полностью шли на погашение этих кредитных обязательств. Перевозчики получили там качественную новую технику, и город имел определенный ресурс в непосредственно публичном администрировании этого процесса. Вот есть такой путь. Есть масса путей,
Для этого, собственно, существует там исполнительный комитет, который там регулирует рынок в определенном там, в контексте тарификации. Опять-таки, если бы мы сегодня имели качественную услугу за качественные деньги, не стоял бы вообще вопрос о том, что давайте создадим коммунальное предприятие или не надо его создавать. На самом деле, не важно, как предприятие называется, там электротранс или еще что-то, ничто не мешает ему взять и, грубо говоря, получить тот же автомобильный транспорт и управлять администрированием, там добавим какое-то количество штатных единиц, создав новое управление. Поэтому я понимаю, что вопрос дискуссионный, но поверьте, что конкуренция всегда шла исключительно на пользу потребителей. Антон Вікторовичу, дякую вам дуже. До речі, наші глядачі також пишуть, що з вашою появою навіть ось так дистанційно все ж таки міська влада продемонструвала, що вона відкрита до діалогу. На жаль, ми зараз у таких умовах не можемо вести цей діалог ну так нормально і зручно для вас. Тому запрошую вас, будь ласка, на будь-яку з наших програм, адже глядачі тут зараз вже пишуть до вас питання. Розумію, вам буде не дуже зручно на них відповідати у такому форматі. Втім, будь ласка, коли вам зручно, приходьте і поспілкуємося саме на цю тему. Дякую, що були з нами. Дякую вам дуже, на все добре. Дякую, на все добре. Отже, господине Кривошапки, я все одно возвращаюсь к опыту, что это сервис социальный, а не бизнес, и город получает косвенно прибыль путем развития экономики. Вот у господина Кривошапки перед студией он озвучивал опыт Варшавы, как они решили этот вопрос. В Варшаве я был, и я знаю, насколько там удобный транспорт в качестве, насколько там удобно купить билеты, о которых мы все давно забыли, в котором ты заходишь в любой абсолютно автобус и платиш за проїзд. Може бути, розкажуть? Ну, це гості. Чудовий м'ячик, адже тут я знаю, що і у Віталія Дмитровича є що з цього приводу сказати, у нього взагалі є своє ноу-хау. Тоді давайте так, Андрій Остріх хотів щось додати. Панове, ви готові, якщо вступити в дискусію, будь ласка, зараз ось наші гості, потім ви, Андрію, наші гості, панове перевізники, будь ласка. От я слухав двох спікерів, двох наших гостей, всі говорили о том, що ми повинні за якісь гроші покупати якийсь сервіс. У мене простой чоловік вопрос. Сейчас абстрагируемся от моей специализации. Простой человеческий вопрос. Сколько стоит в маршрутках вежливость водителей? Сказать спасибо, пожалуйста, не хамить, не быковать. Вот сколько это стоит? Сколько стоит о том, чтобы не устраивать гонки, не ездить на красный свет, не как дрова, очень часто как дрова везешь. И когда ты делаешь замечание, ты в ответ слышишь прекрасный перелив русского мата. Сколько это стоит? То есть, что, за это нужно отдельно заплатить? Вот не ругайтесь матом, мы вам рубль добавим? Или как вот это выглядит? Вот, ну, вот хочется мнение вот как раз вот... Андрей, ты дивишься не в той бік, але я думаю, что представники перевізників тобі віддадут відповідь. Еще раз, вот смотрите, у меня вопрос, вот смотрите, вот я очень уважаю мэра Вознесенска и очень, ну, очень как бы всегда рад его видеть и слушать о том, какие ноу-хау там есть. Но прозвучала вот какая специфика. Что мы должны найти за какой-то сервис какие-то деньги. И я спрашиваю, вполне законный вопрос, сколько стоит сегодня вежливость водителей? Ну тоді давайте так, давайте нам перевізники дадуть відповідь на це запитання, а потім наші гості вже поговорять про свої ноу-хау та ті приклади, які вони бачили за кордоном. Будь ласка, панове, хто почне? Потримайте мікрофон, будь ласка. Итак, Терехин Игорь, добрий вечір. Ну, начну сразу з прямого ответа на прямой вопрос. Вежливость водителей стоит очень дорого, как и воспитание любого человека в обществе, в котором он живет. То есть оно не по карману? Оно нашему государству, к сожалению, не по карману, потому что мы имеем то, что мы имеем, и в нашем городе, и среди наших водителей маршрутных такси. Теперь то, что касается организации транспорта. Я хочу сразу обратить внимание всех присутствующих и наших телезрителей и на том факте, о том, что органы государственной власти и местного самоуправления на протяжении 20 с лишним лет отказались от организации автомобильных перевозок в Украине. На сегодняшний день существуют единичные коммунальные предприятия-перевозчики, которые занимаются автомобильными перевозками. Это такие, как Киев-Пастранс, Харьков-Пастранс, Днепр-Пастранс, Винница-Пастранс. Если брать процентное отношение их работы по перевозке пассажиров, то оно составляет не более 25-30% от общего числа перевозок. Все остальное осуществляют частные перевозчики, как внутригородские, так и пригородные и междугородние перевозки. Все отдано на откуп частным предпринимателям. То есть власть самоустранилась от решения данной проблемы
горожан и жителей области или, допустим, всей Украины в целом. Если говорить о содержании, да, существует масса моделей, связанных с организацией и содержанием автопредприятий и вообще организацией перевозок. Но вот я абсолютно согласен с господином Ухмановским, потому что сервис должен быть сервисом, а для того, чтобы он был сервисом, надо в него вложить деньги. И если говорить о Советском Союзе, на протяжении последнего времени очень часто вспоминает СССР и стоимость проезда в автобусах 5 копеек, я хочу напомнить всем присутствующим, что на каждые 5 копеек 15 копеек доплачивали перевозчику государство за каждого пассажира. Ну, в принципі, у мене все. Добре, Андрій рветься у бій, але я все ж таки хотів би, щоб наші всі перевізники виступили, бо так може статися, що наші активні і звичні до наших баталій експерти зараз переб'ють вас, і ви не зможете донести вашу точку зору. Будь ласка. Всім до речі, дякую, що дотримуєтесь регламенту. Будь ласка. Всім добрий вечір. Я хочу підтримати попереднього виступаючого. Значить, на сьогоднішній день дійсно ми і заступник мера сказав, ми не маємо чіткого законодавства в галузі автомобільного транспорту, а не маючи закону про автомобільний транспорт, ми не маємо і підзаконних актів, які є в якості постанови Кабінету міністрів 1081, правил перевезення пасажирських, наказ міністерства про організацію перевезень. І з цього все починається. Якщо вже є законопроект сьогодні у Верховній Раді, по внесення змін і імплементації закону про автомобільний транспорт під європейські вимоги, то я думаю, що в такому разі можна буде наводити порядок і по організації перевезень і в міському сполученні, в приміському і міжміському сполученні. Є питання, які і сьогодні можна вже вирішити. Це дійсно чітке відпрацювання умов договору, які повинні видаватися перевізнику на конкурс, коли він проводиться, і чітко виписаний договір про пасажирські перевезення. Неоднозначно, звісно, на сьогоднішній день це питання дійсно і пільгових перевезень, і то, що дотації з місцевого бюджету на регулювання тарифу. Якщо міська влада зможе регулювати тариф і дотувати підприємства, то дійсно можна буде його і утримувати на тому рівні, який він на сьогоднішній день є. Без цього перевізники на сьогоднішній день не зможуть забезпечити нормальну роботу транспорту без підвищення тарифу. Дякую. Будь ласка, вам слово. Ваші 2 хвилини. Добрый вечер всем. Меня зовут Дмитрий Кононов. Я также представляю сообщество перевозчиков и состою в общественной организации «Украинский транспортный союз». По сути, тех вопросов, которые здесь мы поднимаем с самого начала, чтобы быть конкретным и не отнимать много времени, я хотел бы сказать, что по поводу стоимости проезда. Мы сейчас говорим о том, что обоснована она или не обоснована на сегодняшний день. Об этом можно и нужно говорить, но желательно иметь на руках конкретные цифры, конкретные расчеты и конкретных специалистов, которые могли бы дать оценку, все-таки стоит ли сейчас эта услуга 4 гривны или она должна стоить дороже и почему. И вот это нужно обсуждать, с этим нужно соглашаться или спорить. То, что касается качества работы на маршрутах, это прежде всего аварийность, соблюдение ПДД. Однозначно вопрос прежде всего к национальной полиции, представителей сегодня, к сожалению, нет, но это вопрос организации работы вот на этом направлении. Что касается качества выполнения перевозчиками обязательств перед заказчиком, перед городом в данном случае, это естественно и, по моему мнению, однозначно, в первую очередь, это контролируется городской властью и должно контролироваться. Активисты и общественные деятели, которые на сегодняшний день недовольны, или просто жители города, которые недовольны этим и хотят внести свой посильный вклад в улучшение, конечно же, им никто не мешает претендовать на те вакансии, которые есть сейчас в горосполкоме, и, так скажем, своим примером, своими действиями показывать, как же нужно. У нас в студии присутствует и советник городского головы по вопросам транспорта Денис Барашковский. Мне тяжело сейчас судить о том, насколько весом его вклад в развитие транспортной сети или контроля за выполнением условий перевозки со стороны субъектов хозяйствования.
Я думаю, он об этом выскажется. Но начинать нужно именно вот с этого. Контроль общественности, улучшение работы полиции, ну и, конечно же, требования к перевозчикам. Пане Дмитре, дуже вам дякую. Мені дуже крутить поставити один сюжет, який підготував Наталія Якобсон. Втім, я боюся, що можемо дочекатися, Сергій Миколайович, з нашими сюжетами своєї черги. То, будь ласка, все, що ви вважаєте за необхідне сказати, давайте я вам дам 3 хвилини, щоб ви встигли просто висловити все, що вам наболіло. Будь ласка. Дякую. По поводу, можно я на русский, по поводу качества обслуживания. Потому что говорили перевозчики, задавали вопрос активисты. В прошлом году моей службой, ну, которая контроль выполняет на автомобильном транспорте, это аж целых 5 инспекторов, складано 932 акта. Наложено сумму 500 000. До державного бюджета нашло 300 тысяч. В этом уроке уже складано 522 акта. Винесена постанова на суму чуть больше 400 тысяч, уже сплачено 271 тысяча. Это что касается качества перевода. Вопрос номер 2. Влияние горисполкома как органа государственного регулирования на данный сегмент рынка. В чем состоит вопрос? Я бы хотел задать вопрос Турупалову, ну, вибачте, так пошло, но він побачив мій сюжет, я думаю, я ему дам гарну идею. Насколько мне известно, на данный момент городские перевозчики, выполняя требования городской власти, заключили договора по электронному обслуживанию каждого автобуса, это GPS-навигация. Мне тут в предыдущей, перед студией активисты задавали вопросы по поводу обслуживания маршрута до определенного времени, в вечернее время. Так вот, вопрос к городской власти. Если уже есть такая структура, неужели ли тяжело обслужить и заставить перевозчика выполнять те обязанности в рамках договора, чтобы он ездил там до 10, до 11? Это же все видно, ну, в электронной системе. Это вопрос номер 1. Вопрос номер 2 по поводу сегмента рынка, того, что вы рассказывали, ну, Варшава, Харьков, неважно. То есть европейские страны пошли немножко по другому пути. Как таковых наличных денег у перевозчика не существует. При проведении конкурса на определенный маршрут тот или иной заказчик данной услуги, то есть тот покупатель товара, предлагает человеку: я готов у тебя товар купить за 100 тысяч евро в месяц. Вас устраивает? Перевозчик делает свои расчеты и говорит: мне нужно 110. Кто-то говорит 99, ну, неважно. И государство, не государство, а городской, ну, сегмент, который заказывает, он оплачивает эти деньги. В данный момент, давайте смотреть реалии в глаза, в нашем городе это не совсем возможно. Это вопрос номер 1. По поводу перевозки льготной категории, то, что перевозчики, ну, забивают постоянно голы и нам, и городской власти, и мне конкретно, как контролирующему органу, я даю вам сразу прямой и полный ответ. Вы, согласно закону, обязаны возить льготную категорию пассажиров. Сегмент номер 2, вопрос номер 2, что вам должны ее компенсировать. В зависимости от того, где вы перевозите пассажиров, тот горрайорган, Министерство транспорта, облгосадминистрация, мэр Вознесенска и обязан вам компенсировать данную услугу. Для этого рекомендую в прямом эфире каждому горрайоргану, потому что облгоадміністрація занимается взагалі керуванням області, заложить в своем бюджеті какую-то копейку на возмещение перевозчикам внутріобласним, внутрігородським, определенных средств для, за то, что они перевезли ваших жителей. Это, ну, один из сегментов, который необходим и должен быть в априори. Либо, дабы избежать некоторых вопросов. В Луганске, я когда работал в службе, я обслуживал там один город, Славяносербск, он так называется. Там сессия городского совета приняла решение о том, что не давать перевозчику деньги, а сделать прямую дотацию каждому льготнику, жителя Славяносербского района. И перевозчиков обязали не возить льготников. Каждый получил определенные деньги. Городская власть рассчитала, сколько тому или иному человеку необходимо выдать денег на руки. Сколько он может раз бесплатно проехать? 2, 3, 5.
Поэтому перевозчик не нес данных убытков. Это вопрос номер два. Вопрос номер три по поводу качества самих машин. Качество, цвет, ну неважно, я буду сейчас много рассказывать, определяет заказчик. Вы когда приходите в магазин, вы покупаете товар. Вот если вам нравятся синие штаны, вы возьмете синие, зеленые не возьмете, правильно? Точно так же самое и город. Городская власть определяет качество, количество транспортных средств. Согласно постанове 1081, там расписаны все категории транспортных средств, какие необходимы для города, дабы обслужить то количество пассажиров, которое находится в городе. Дякую. У нас є дзвінок від нашого глядача. Слухаємо вас. Ви дуже терпеливо дочекалися вашої черги. Будь ласка, кажіть. Апарати. Ну можна же ще й вести електронні карточки. І люди би, не люди, а контролюючі організації би знали, яке кількість привезли дані маршрутки, дані підприємства. І тоді б не виникало питання о рентабельності цих перевозок. Ну, цього ж нічого не робиться. Я недавно була в Білорусі, в місті Бресті. Там во всіх маршрутках є касові апарати. І чітко видно, скільки проїхало людей за день, які средства отримали за предоставлення перевозок. Вот і вся проблема. Якщо б був чіткий учет, не було б ніяких вот таких вот підводних камней. Дякую. Тоді я просто змушений. А, Сергій Миколаївич, ви щось скажете? Будь ласка, і потім Віталій Дмитрович. Смотрите, на міжобласних маршрутах і на внутріобласних маршрутах міжгородського сообщення. Данная система существует. Человек, который должен прийти на автовокзал, он, если обращается в кассу, он получает электронный чек. Этот электронный чек привязан к программе 1С. Налоговая сразу видит, что человек купил билет. На данный момент этот вопрос не касается мэрии и не касается нас, как контролирующей службы Укртрансбезпеки. На данный момент сегмент заработка и проведения хозяйственной деятельности прежде всего относится к фискальным органам. И они обязаны регулировать данный сегмент данного рынка, то есть контроль за потоком финансовых средств, оплата налогов перевозчикам. Дякую, и Виталий Дмитрович, я думаю, что вам, я бачу вас, вам, напевно, замало буде 2 хвилини, давайте в 3 спробуйте вкластися, будь ласка. Дякую. Кожне місто має свою структуру, свій характер, свій вигляд. І відповідно, на жаль, так склалося, що дійсно я підтримую, держава укладає певну кількість, затверджує певну кількість пільг, і далі кожне місто викручується як може в тому сегменті своїх можливостей, які є. Крім того, є міста приблизно однаково за кількістю однакові, але мають зовсім різну специфіку. Якщо взяти, наприклад, поряд 3 міста – Вознесенськ, Южноукраїнськ і Первомайськ. Приблизно однакова кількість населення. Наскільки мені відомо, до останнього часу в Южноукраїнську взагалі внутрішнього транспорту не було, крім доставки на атомну. І там пенсіонери ніяких пільг не отримують на перевезення і ходять пішки. В Первомайську розгалуженість міста така, що різні точки концентрації людей в різних місцях, і таким чином маршрути автобусні мають таку специфіку, що є певний оборот, пасажирооборот протягом одного маршруту. В Вознесенську історично склалось, що є центр і радіальні маршрути, де пасажири везуть з однієї точки в іншу, і обороту, пасажирообороту немає. Тому кожне місто має своє обличчя і шукає свій вихід. Так само і міста класу Миколаїв теж кожне має свою якусь специфіку – географічну, історичну і так далі. Не можна придумати один вихід, панацею для кожного. Разом з тим, ми пішли на такий шлях, ми буквально на минулому тижні презентували електронну картку Вознесенця,
до якої зараз чіпляємо повністю електронну базу медичну. Тобто це свого роду як банківська карточка з штрих-кодом, індивідуальна, де в людини є доступ до персональних її даних, вся її медична картка. Разом з тим, зараз ми з перевізниками обговорюємо питання, як можна цією карткою фіксувати пасажиропотік, для того, щоб для такого міста, як Вознесенськ, дуже суттєвий цей, скажімо так, сегмент пільговиків. З перевізниками ми говорили. У нас, до речі, якщо бачать мене вознесенці, вони зараз, я думаю, такі флюїди мені пускають негативні, оскільки в нас вже 2 місяці, як 5 гривень маршрутні перевезення, для пенсіонерів 3 гривні, але в кожній маршрутці, на будь-якому маршруту, і 100% пільга в усіх маршрутках, на усіх маршрутах для гарантованих 100% пільговиків. Це багатодітні сім'ї, сироти, учасники бойових дій і так далі, ну те, що затверджено державою. У нас є міста, які я знаю, я ось був буквально недавно у Миргороді, вони кажуть, ми всім безкоштовно дозволяємо. Коли я почав уточняти, у нас 37 маршрутів, і на всіх 37 маршрутах пенсіонер платить 3 гривні, а не 5, а пільговик їде безкоштовно повністю. У них з 36 на 4 маршрутах всі їдуть безкоштовно, пільговики, і пенсіонери, і так далі. Але як вибрати, кому, на якому маршруті їхати? Тому кожне місто вирішує по-своєму. Ми хочемо, в першу чергу, треба порахувати. Порахувати можна тільки електронним варіантом. Ця наша картка, ми зараз шукаємо дешеві щитуючі пристрої, які могли б фіксувати просто одиниці. І далі, якщо заходить вознесенець, пенсіонер, яких 13 тисяч на 36 тисяч на місто, 13 тисяч пенсіонерів. І їздять в основному вони, тому що діти, як правило, до школи добираються пішки за виключенням там, музичної школи або хто вибрав школу подалі. 9 шкіл на місто вони дозволяють пішки дійти. І є ряд пенсіонерів, які постійно, кожного дня їдуть. Є пенсіонери, які ніколи цю пільгу не отримують. Тобто вони, чи людина за своїм станом, чи він проживає в центрі. Це є певне нерівноправ'я. Ми хочемо порахувати стільки цих пенсіонерів, відділити пенсіонерів не, як би це зараз звучало, не коректно, але громада міста оплачувати буде за цих пенсіонерів. Отже, я повинен пенсіонерам міста дати пільгу цю. Тому ми відділимо цією карткою пенсіонерів міста, і спробуємо зробити повністю безкоштовний. Це та соціальні ті моменти, які ми даємо. Ми передбачаємо в бюджеті і перераховуємо в минулому році там 1,5 мільйона гривень перерахували перевізникам за пільгові перевезення. Але це та радянщина, де ми рахуємо в середньому. Ну як рахувати в середньому, скільки перевезено пенсіонерів? Ніхто їх не рахує. Скільки перевезено 100% пільговиків? Ніхто їх не рахує. Якраз задача місцевої влади – знайти сучасні методи, сучасні способи, як це все порахувати. І тоді ми побачимо, якщо ми можемо платити, якщо нам потрібно ще 500 000 гривень в місті виділити, щоб всі пенсіонери міста їздили безкоштовно, ми знайдемо це, але в нас вже буде пораховано. Тому що зараз мені перевізник каже, що він возить на 2 мільйони. Він каже, дай мені цих 2 мільйони і буду попід хати розвозити всіх ваших пенсіонерів. Тому, а я відчуваю, що це щось не так. Тому що ми зробили Вознесенську, до речі, в літній період з 1 травня до 1 жовтня, кожен пенсіонер, в тому ж не тільки 100% пільговик, на всіх приміських перевезеннях має право їхати безкоштовно на дачу, в село, щоб забезпечити себе овочами і фруктами. Безкоштовно. Але ми йому видаємо персональний квиток. Ми його друкуємо разом з перевізником. І коли ми другий рік запровадили ці квитки, ми побачили, що ми всі мають, можуть, ми даємо спочатку по 8 ходок на місяць. Але якщо у пенсіонера закінчуються ці, скажімо так, квитки, ми їм додаємо ще. Обмеження немає. Єдине, що він повинен своїм пенсійним це показувати, і там має бути видно, що це пенсіонер міста. Це може перевірити водій приміського транспорту. Водій міського транспорту це перевірити не можна, їм потрібно або їхати, або перевіряти. Якщо взяти ще кондуктора, то вони будуть, вибачте, ділити той лівий дохід на 2 з кондуктором, їм треба домовлятися, а перевізнику потрібно за це платити. Тому ми зараз шукаємо ось ці незалежні такі методи, цю електронну карту, яку ми вже почали, презентували, ось був Олексій Юрійович у нас в місті, показали першу цю картку,
Вознесенці. Ми зараз спробуємо за 2-3 місяці набити ось шишки собі, отримати ще якийсь певний негатив, але прийти до результату. Як порахувати пільговиків? Порахуємо пільговиків, все стане набагато простіше і тариф можна буде утримувати. Тому я знову повертаюся до того, що потрібно шукати владі шлях, як знайти розумну серединку. Ви запитували, скільки коштує вихованість водія і так далі, і так далі. Це коштує. Повірте, якщо буде конкурс водіїв на маршрутку, то можна вибирати. Якщо зараз на кожній маршрутці пишеться «шукаємо водіїв», то вибору немає. Кількість перетворюється в якість, це елементарний закон. Якщо маршрутка буде чиста і він буде затримувати офіційну заробітну плату, офіційно обов'язково, то це буде потім перетворитися в якість. Якщо ми зараз говоримо про те, що, ну, наприклад, в Вознесенську ми проводимо конкурси, і я вже був, це була моя одна з перших таких проб на посаді заступника міського голови, і наш відділ економіки ми провели, мені здається, вперше в Вознесенську, тоді абсолютно прозорий конкурс 5 років назад. Ми поставили умови, що не може бути орендового транспорту, орендованого, тільки власник. Тобто тільки може власник приходити на конкурс по маршруту. Плюс всі інші вимоги, які вимагає Укртрансінспекція, які вимагає громадськість, які вимагає поліція і так далі, і так далі. Нас відійшли два претенденти, які прийшли на конкурс. Навіть три відійшли, так? Залишилося зараз 4 перевізника. У нас немає перетину маршрутів. У нас за маршрут відповідає конкретний перевізник. Це ми змогли. В міську, великому місті це важче, я розумію. Але в малому місті ми це зробили. І повірте, все рівно негативу дуже багато. Я вже говорив, що з 37 маршрутів це приблизно 40-50 автобусів. Тільки в минулому році 9 нових, абсолютно нових. В цьому році планував перевізник ще 9 нових. І я думаю, що і в нас, до речі, я запрошую вас всіх. У нас буде конкурс восени на перевезення. Запрошую вас, правда. Я буду вам дуже вдячний, якщо приїде громадськість, активна громадськість, інспекція обов'язково, навіть якби не хотів, мушу запросити. Конкурс це буде проводити, і ми хочемо зараз виписувати умови, що, ну, будемо дивитися, яка це буде вартість цього читуючого пристрою, щоб в кожній маршрутці був читуючий пристрій, щоб маршрутка була там, наприклад, не старше, автобус, наприклад, був не старше там 3 чи 4 чи 5 років, будемо зараз вирівнювати. І та умова, що це не може бути орендований транспорт, Вознесенську буде однозначно дотримано. Тоді є контрольність. І все рівно в нас є дуже багато нарікань. Дуже багато нарікань. Але я не знаю, я не пам'ятаю випадку за 5 років, щоб хоча б один був випивший, чи, не дай Бог, під наркотичним впливом. Я вже наводив приклад на початку, ще до ефіру. Після Великодня 6 маршруток не вийшло на лінію. Чому? Тому що був запах водіїв. У нас обов'язкова перевірка. Можливо, це пощастило так місто Вознесенську, що Вознесенський автотранс повністю перейшов з державних рук в приватні, але збереглась база, ремонтна база, база спеціалістів і так далі, тому подібне. Ну, я ще раз кажу, Вознесенськ не ідеал в цьому питанні, у нас дуже багато проблем, у нас дуже багато нарікань, в тому числі і на вартість, в тому числі і на те, що пенсіонери нам говорять, мені говорять, що чому Миколаїв ми приїхали, ми їдемо безкоштовно в трамваї, в тролейбусі. Я кажу, почекайте, але ви їдете тільки в трамваї, в тролейбусі, але не кругом він є. В Миколаєві ви не можете в маршрутці їхати безкоштовно. В Вознесенську ви їдете будь-якій маршрутці за 3 гривні. Це дешевше там майже в 2 рази. Зараз ми шукаємо можливість, щоб вознесенські пенсіонери їхали взагалі безкоштовно. Ну, мені треба знати, скільки їх є. Я не хочу переплачувати. Мені шкода бюджетних коштів видавати просто так. Дякую, Тарі Дмитровичу. Кожна ваша поява тут – це просто шквал відгуків. Люди пишуть від того, що ой, така умничка, этот мер. І закінчуючи тим, що вони хочуть у Вознесенськ. Ну, звичайно, не обходиться і без того, що задають риторичні запитання, якщо Вознесенську можна, чому у Миколаєві не можна. Я бачу, знаю, що Сергій Миколаївич вам є що сказати, втім, думаю, що буде несправедливо надати слово нарешті Денису Барашковському. Будь ласка, Денис. Ну, во-первых, я хотел бы остановиться на том вопросе, который практически озвучили все. Это поднимать или не поднимать цену. Ключевой вопрос лично для нас, необходимо одну из ключевых составляющих измерить – пассажиропоток.
В 2016 году, в конце года, Александр Федорович Сенкевич Турупалов, зам и много-много людей, присутствующих здесь, мы были на нескольких презентациях ряда фирм, которые предлагали модели транспортные, в которые включались и пассажиропоток. К сожалению, сейчас у нас 1 июня, проекта нет. Депутаты за этот проект, там 2,3 миллиона, было несколько предложений, не проголосовали. И модели, реализации модели пока нет. Но что есть? Я вот был недавно в Чернигове, разговаривал с депутатами Черниговского горсовета. Они обратились 2 года назад к своему вузу в городе Чернигове, заключили с ними прямой договор. Есть методология изучения пассажиропотока. Ее нельзя что-то отбавить, прибавить, что-то приплюсовать от себя. Она доступна. Обратились к вузу, и вуз отработал за определенную сумму денег, изучили пассажиропоток с помощью студентов. И на основании базы, имея пассажиропоток, начали в Чернигове развивать, убирать дублирующие маршруты, убрали 2 дублирующих маршрута, и развивать уже в этом направлении транспорт Чернигова. Это то, что мы можем уже сделать сейчас. Я, честно говоря, немножечко разочарован тем, что мы в этом вопросе стоим на месте и ломаем мечи с перевозчиками об обоснованности цены. Хотя о чем говорить? Нет пассажиропотока. И в ваших интересах так же само добиться как можно скорее, чтобы мы добились этого пассажиропотока. Не можем мы заплатить, не может город найти 2 или 3 миллиона. Давайте найдем за меньшую сумму, обратимся к вузу существующему, который есть в Николаеве. Это первый вопрос. Вот. И второй очень важный момент, конечно же, я вам приведу один из примеров, это город Ужгород, в нем порядка 240 маршрутных автобусов работает всего лишь. И этот город, городская власть компенсирует за льготные перевозки 240 автобусам около 2 миллионов гривен, если я не ошибаюсь, сумму точно не могу сказать. Город сам, депутаты сами могут найти рычаги компенсации для льготных категорий, это важно на самом деле. То есть ну, нельзя стоять в стороне и там, говорить там, на какие-то подсчеты. Город принимает, депутаты горсовета принимают волевое решение. Но здесь ключевое, если город платит частным перевозчикам, компенсирует льготные перевозки, воинам АТО, пенсионерам и так далее, то мы тогда, конечно же, требуем давно, мы не раз и спорили, и дискутировали, сервис. Качество сервиса – это то, о чем с самого начала поднял вопрос и задал тон и Ухмановский, и Острів – сервис. Денисе, дякую. Я розумію, що спокуса повторити подвиг Віталія Дмитровича і говорити довго і не бути перепиненим. Вона ні, все гаразд. Ви справді їхали таку далечінь, що ну було б нечесно вам не дати можливості висловитися. Але я розумію, що хочеться повторити. Давайте все ж таки будемо дотримуватися регламенту. І зараз і Деніс зараз сказав, а на початку ще казали і наші експерти про те, що стосується сервісу. У нас саме про це є чудовий сюжет Наталі Якобсон, який ми подивимося, а потім надам слово експертам. Будь ласка. У Миколаєві водій маршрутки побив пасажирку, викинув з автобуса школяра або пільговика, відмовив у безкоштовному проїзді учаснику бойових дій. На жаль, такі новини стали нормою в останні роки. І це на фоні розмов про чергове підвищення вартості проїзду, на якому знов наполягають місцеві перевізники. Але дехто з героїв нашого сюжету тричі подумає, аніж знову сісти в так звані маршрутки. Серед них і Наталія Хімінець. Жінці дісталося від водія і контролерки, яка виявилась дружиною маршрутника. А все через те, що їм здалося, начебто Наталя не сплатила 4 гривні за проїзд. Він же виходить тут і починає мене бити. Я взагалі така в шокі, думаю, це зі мною відбувається? Чи взагалі, що це таке взагалі? Я не могла зрозуміти. І коли відкриваю очі, то тільки зірочки, фонарики бачу і темноту. Отак от у мене було. Після побиття жінка понад тиждень провела в лікарні. А найцікавіше в цій історії те, що поки триває слідство, даний водій продовжує працювати на маршруті і возити людей. І якщо молода жінка не змогла постояти за себе, то що вже говорити про людей похилого віку, які вимушені годинами чекати на прихильного до них водія. У березні 2015-го всі телеканали України розповідали про те, як водій маршрута номер 13 випхав з мікроавтобуса літню жінку, яка намагалась відстояти своє право на пільгу. Проїзд і пасажирку, котра намагалась за неї вступитись. І він почав такими матами,
крыть нас. Это вообще кошмар, меня. А потом Таня начала. Мужчина, что вы делаете? Что вы делаете над женщиной? Эта проблема мне близка. И у меня моя мама перед глазами. И я заступилась за эту женщину. Посыпались хамства и маты в мой адрес. И я стала водителю и пассажиром. Объявила, что сейчас я сниму этого хама-водителя и выложу в соцсетях вечером, и весь город Николаев увидит. Лише після широкого розголосу у мас-медіа водія хама звільнили. Та це зовсім не означає, що зараз, коли ця історія вже забулась, він не повернувся знову до пасажиру перевезень. Боротьбу з водіями маршрутних таксі вимушені вести і бійці, які повернулися з зони проведення антитерористичної операції. Посвідчення учасника бойових дій під час впливають на водіїв, як червона ганчірка на бика. Лучше б тебе пристрелили. Не умрите, я жиром обрастаю, хорошо? Рот закрой свой, хорошо? Миколаївські атовці винайшли свій спосіб боротьби з водіями-хамами. Вони фіксують їх на мобільний, за номерами мікроавтобуса дізнаються прізвище та фірму перевізника, а далі викликають представників Укртрансбезпеки. Були случаи, коли приблизно наказували таких от неадекватних водителей тим, що Укртрансбезпека знаходила столько нарушений, що машину забирали на штрафплощадку, огромный штраф. Штраф был перевозчику, штраф был водителю. И в результате водитель садился, брался за голову, думал, какого хрена я за эти 4 гривны? А от у Бердянсько-Запорізької області бійці АТО вступились за дитину, яку водій не випустив з маршрутки. Малому, який їхав без батьків, захотілося до вбиральні, та маршрутник проігнорував прохання дитини зупинитись, внаслідок чого той обмочився. До всього іншого хлопчині дали ганчірку і змусили витирати за собою. Виходи, об'ясняй. Я розкажу. Вот подожди. Розказуй на камеру, як було. Розказуй, що ви питання не задавали. Бійці батальйону «Сармат» провели виховну бесіду із горе-водієм та змусили його написати заяву про звільнення за власним бажанням. На жаль, жодного разу не знайшлося поруч таких самих бравих хлопців, коли миколаївські маршрутники відмовляли у пільговому проїзді Кирилу Ткаченку. Хлопець з багатодітної родини і має право безкоштовно користуватись будь-яким громадським транспортом. Але не для всіх його посвідчення є документом. Меня очень часто выгоняют с маршрута, говорят, что льготное место занято, или мальчик, уже все льготные заняты. Иногда даже выталкивают с маршруток. У нас очень много многодетных, и очень мало кто вообще знает и пользуется этими правами. Потому что многие мамы платят, потому что не хотят лишний раз поднимать этот вопрос, чтобы маршрутчик не кричал на ребенка, потому что считают, для маленьких детей это вообще психологический стресс, а для более подростка, то есть как бы это тоже может повлиять. Тем более, что на последний момент то есть маршрутчики начали применять силу. Те, що миколаївські маршрутники ані пажеських корпусів, ані шкіл гардемарінів не закінчували, це, до речі, пряма цитата Ігоря Тірьохіна, який очолює в місті фірму, що займається перевезеннями пасажирів, вже вочевидь не лише жителям міста Корабелів. А ті, хто поводяться вічливо і завжди мають пільгові місця, в загальній масі виглядають білою вороною. Про цих майже міфічних героїв пишуть у соціальних мережах та передають історії з вуст в уста. Нещодавно в інтернеті з'явилась інформація про пасажирів, які помстилися черговому автохаму, котрий відмовляв у пільговому проїзді дідусеві. Герої статті закидали дріб'язковими грошима маршрутника в обличчя. Але ця історія виглядає надто нереальною, щоб бути правдою. Я розумію, що усім є що сказати, і пан Тірьохін сказав, що обов'язково прокоментує. Втім, у нас Женя Матійчук вже з самого початку програми готова вступити до дискусії. Будь ласка. Ну, завтра п'ятниця, робочий день, і от ми слухаємо зараз представника УТБ, послухали Антона Турупалова, перевізників, і, наприклад, і мені так само, як користувачу громадського транспорту, абсолютно не зрозуміло, що буде завтра робитися, аби проблему, то що показано було попередньо, в цьому попереднє відео було в сьогоднішньому ефірі, не зрозуміло, як проблему з тим, що відбувається на пасажирських перевезеннях, як буде вирішуватися. Тому що, з однієї сторони, Антон вирішує питання, питання з закупкою, нібито закупкою транспорту, а це питання не на рік, мабуть, щоб повністю перекрити всі перевезення в місті.
В той же час ми чуємо перевізників, які тільки скаржаться на те, що все погано, натомість нічого не вирішують. Бізнесом їх як таким я би взагалі не називала, тому що наскільки паскудне відношення до миколаївців, важко уявити. Тому що те, що щойно було показано, це те, що сьогодні вони фактично утворили на миколаївських дорогах. І з іншої сторони є виконавчий комітет, який має договір між цими перевізниками, які паскудно виконують свою роботу, який не контролює цих же перевізників, і на сьогоднішній день не розірвано з цими перевізниками, навіть по цих фактах, які були показані в сюжеті, не було розірвані договори. Тобто, виходить ситуація замкнена коло. Ми, як користувачі, перевізники погано роблять, не виконують умови договору, виконавчий комітет не контролює їх, і заступник мера займається закупкою, поки що, перспективою закупки громадського транспорту, і ми знову ж таки, а завтра наступає робочий день, завтра миколаївці виходять, сідають ці маршрутки і стикаються з цими проблемами, які є. Що було пропоновано? Щоб на минулому тижні була зустріч, де були депутати, члени виконавчого комітету і Антон Турупалов, де було озвучено, що треба порахувати тариф, пасажиропотік і далі займатися питаннями договору. Натомість, поки що, на жаль, і Антон не озвучив нічого, що далі після цієї зустрічі, чи буде вимірюватись пасажиропоток, як сказав Денис, так само це в Чернігові зроблено, в Житомирі так само це зроблено, в Миколаєві це теж можна зробити, да, по тарифу, щоб не мусолити цю тему, не будучи експертом, а чітко бачити цифри, бо тариф складається, це сума доходу, відношення суми доходу і витрат на пасажиропоток. А пасажиропотоку ми не знаємо, не бачимо ці цифри, ніхто їх не рахує, тому говорити про тариф як такий, взагалі про його актуальність, доцільність взагалі неможливо, цифри головної та немає. Тому моя особиста думка, що на сьогоднішній день було б добре і правильно займатися те, що було озвучено і попередньо, комунальне підприємство, яке укладає прямі договори з власниками авто, прибираючи цю прокладку перевізника, який, повторюю, паскудно виконує свою роботу. Дякую. Дякую, Женю. Андрій, Юрій Барк і потім наші гості. Будь ласка. Андрій. Не убігайте. Продолжая, Женя, смотрите, вот можно я с вами поговорю, а все остальные просто посмотрят на это со стороны. Нам только что перевозчик что сказал? Меня волнуют деньги, мы хотим предоставлять сервис, но мы, сейчас я нормальный тон возьму, нам все равно, как себя ведут водители. Мы не работаем, мы не проверяем, и нам это стоит очень дорого. То есть бизнес сегодня заявляет, ребята, вы все равно будете ездить на наших маршрутках, нам главное повысить тариф, точка. Это, переводя на простой язык, сравнение. Ты заходишь в магазин, тебя встречает там отборным матом продавец, ты говоришь, класс, я у тебя, конечно, все куплю. И не идешь в другой магазин. Но у нас другая проблема, у нас некуда пойти в другой магазин. А перевозчик сам не заинтересован строить бизнес, он заинтересован сидеть на теме. Это характерно николаевское видение бизнеса. Тема, я себе взял маршрут, все, вот это мой маршрут, я себе водителей с улицы набрал, я себе маршрутки как-то набрал, билеты. Вот я еще один очень важный вопрос, который я у Укртрансбезпеки задавал, в принципе... Водитель обязан выдать билет. Обязан. Его не должен никто просить. Когда его просят, внимание, просят, водитель реагирует, нате, подавитесь, хоть возьмите все. Вы бизнес или что? Тогда давайте вообще его уберем. Вот я в этом случае тогда за коммунальный транспорт. Там хоть есть система прозрачного наказания, контроля и так далее. А сегодня, вот сейчас мы выйдем все, кто выйдет, сядет в маршрутку и опять поедет 120 по Центральному проспекту на красный свет. Создание аварийной ситуации, выможет свою там рубашку в грязном там или что-то туда, вещи свои выможет, и также и поедет. И потом перевозчик будет завтра стоять и говорить, а вы нам сделаете плюс рубль. Или там плюс 5, или плюс 8. Так давайте 25 тогда. Все равно, какая разница, на чем ездить? Дякую, Андрей. Юрий Барк, обов'язково Ігор Терехін, и потім гости. Будь ласка. Добрый вечер. Начну, наверное, с... того, что отвечу, что стоимость поведения водителя, его вежливости и всего ровно столько же, сколько и такое же поведение пассажиров. Не только водители хамят и все делают, но и пассажиры разрывают сиденья, выламывают окна, двери и все остальное. Поэтому вежливость, она такая у нас. Насчет
тарифов. Почему-то все в последнее время, на протяжении последних дней, ударились в такой фразеологизм «пассажиропоток». Дело в том, что пассажиропоток – это один из составляющих вещей расчетов тарифов, установления тарифа. И ударять на это, что у нас не посчитан пассажиропоток, и надо его проводить, а поэтому перевозчики не имеют права там, на повышение или понижение тарифа. Это, опять же, перевозчик имеет право и понижать тариф по его желанию. Это все глупости. Поэтому я в руках держу распечатанные рекомендации постоянно действующей административной коллегии Антимонопольного комитета Украины 2015 года, которые указаны, это именно по расчетам тарифов, о том, что, чтобы вы знали, существует порядок номер 480, это проведение, порядок организации пассажирских перевозок, в котором четко сказано о том, что при открытии и устройстве маршрутов организатор перевозок, он совершает здесь изучение пассажиропотока путем обследование визуального, там три типа есть, табличный, да, или же и опросом населения. То есть явно этим порядком, пунктом 2.1, по-моему, там сказано, что именно обследование и изучение пассажиропотока на маршрутах городских это совершает организатор перевоза, которым является исполком. И также в порядке говорится о том, в порядке не существует точной нормы, которая бы позволяла организатору перевозок требовать от инициатора изменения тарифа предоставления данных по пассажиропотоку, также и его право предоставлять эти данные как организатора. То есть порядка именно пассажиропотока предоставления данных нет, не существует. И я глубоко так удивлен и даже огорчен тем, что у нас некоторые горячие головы советуют притормозить, что-то сделать, но главное не сделать что-то с тарифом. Я на последнем совещании выразил свое мнение, что городской совет не имеет полномочий регулировать установление тарифа. Это полномочия в соответствии с статьей 28 закона о местном самоуправлении, это полномочия органа исполнительной власти. И орган исполнительной власти обязан принять предложение перевозчика и поднять хоть на 3 копейки, но выполнить свои обязательства в срок, установленный законодательством. И еще попрошу. По поводу замечания представителя главы Укртрансбезпеки нашей, я скажу по поводу того, как он выразился, что к билетам и наличию билетов пассажирам они не имеют отношения. Я посмею напомнить, что это... Я сказал с точностью, да, наоборот. Ну, вы сказали так обтекаемо. Я так понял, как вы сказали. Зараз Сергей Миколаевич выкласть свою думку. Дело в том, что это, вы знаете, является админ правонарушением. И я бы рекомендовал настойчиво. Вы имеете огромнейшую возможность останавливать в течение всех суток, которые будут один за одним, в течение недели, каждую маршрутку и штрафовать всех. Почему? Я говорил и буду говорить. Это какой-то дикий такой у нас метод, когда пассажир заходит, дает деньги, и он считает, что имеет право проезда. И я говорил о том, что водитель в данном случае, нарушая закон, он имеет право соблюсти закон, оштрафовать всех присутствующих пассажиров в маршрутке в 20-кратном размере за безбилетный проезд. Люди, которые платят, думают, что они имеют право. Они не имеют права, пока в руках не будет билета. Билет лишь является основанием договорных отношений между водителем и пассажиром. Поэтому вы имеете возможность останавливать каждую маршрутку и штрафовать всех подряд, как вам положено по полномочиям. Я вам цифры назвал. Ну, поверьте, я не видел, чтобы маршрутки стояли караванами і всіх штрафували. Поэтому... Пане Юрію, дякую. Пане Ігорю, будь ласка. Я тільки хочу сказати, що питання квитків порушують наших глядачів постійно. Просто я все чекав на таку пристойну ситуацію, щоб вставити ці питання. Питають багато чого. Питають про те, що, а що робити, коли ви казали, що там квиток – це вже якась гарантія. Коли підходять до водія і так сідають. Ну, це, я розумію, питання до самого пасажира. А що робити, коли підбирають на трасах? Ну, напевно, що виходом було б поставити, скажімо, касові апарати, але одразу можна представити собі реакцію водіїв. Отже, знову ж таки, питання. Будь ласка, пане Ігорю. Ну, прежде всего, я прошу не придергивать мои слова. У меня не было такого даже подтекста о том, что нам главное деньги, а все остальное пофиг. Вот, извините, нас очень волнует и качество пассажирских перевозок, в том числе. Более того, тот сюжет, который мы посмотрели, он очень поучительный сюжет. И поверьте мне, мы как перевозчики, а тем более как руководители предприятий перевозчиков, знаем фактов значительно больше, чем знает обыватель, пользуясь или интернет-изданиями, или средствами массовой информации. Или испытывает это на себе лично.
Более того, я хочу напомнить, что в городе Николаеве на сегодня на маршрутах города Николаева работает 950 транспортных средств. К этой цифре я еще вернусь, если у меня будет такая возможность. Водители у нас сегодня на предприятиях-перевозчиках, которые обслуживают эти машины, 1600. В семье не без уродов. Но поверьте мне, никто из предприятий-перевозчиков, я имею в виду из руководства, не проходит мимо таких вопиющих событий, и все эти водители не остаются безнаказанными. Пане Ігорю, вибачте, будь ласка, людина, яка побила жінку на своєму маршруті, продовжує працювати. І власник маршруту ніяк не покараний, з ним не розірвали договір. Я не готов... що ж там про уродів казати? Я і не хто, говорю хто про 31 маршрут, я не готов вам сейчас говорити, але я знаю, що на протяжении... полугода, который есть вот этого 17-го, предприятиями-перевозчиками были расторгнуты договора с 46 водителями-хамами, пьяницами и так далее и тому подобное. Более того, здесь прозвучала фраза: он ушел с этого предприятия, завтра устроится на другое. Это все лапша. Потому что между предприятиями-перевозчиками, благодаря, кстати, исполкому городского совета это было внедрено, существует так называемый черный список. Если водитель уже попал в этот черный список, в городе Николаеве ни на какой маршрут он не устроится. Даже при нехватке тех водителей, которые мы сегодня ощущаем. Следующее. Очень хорошо здесь звучал вопрос, связанный с пассажиропотоком. И правильно господин Барк сказал. Читайте, не знаете, как поступать, поступайте по закону. 480-й приказ Министерства инфраструктуры четко говорит, организатор перевозок обязан проводить обследование пассажиропотоков. Будет обследование, будет конкретная цифра. Будет конкретная цифра, будет оптимизация маршрутной сети. Без этой цифры об оптимизации и иллюзорном улучшении качества перевозок по всему городу говорить просто бесполезно. И последнее – это льготчики. В Николаеве 145 тысяч человек имеют право на бесплатный проезд в общественном транспорте. Правильно сказал господин Кривошапка. Закон заставляет нас, как перевозчиков, осуществлять льготные перевозки. Но в законе 4 статьи, которые говорят о льготных перевозках. И все эти статьи ведут к одному. Не может существовать льготной перевозки без компенсации затрат перевозчика. Об этом также говорит и 904 статья Гражданского кодекса Украины. На сегодняшний день только одно предприятие, автоперевозчик Николаеве, получает такую компенсацию. Это Евротехтранссервис. Все остальные перевозчики в городе не получают. Имеют все законные основания отказать в предоставлении льготного проезда в результате отсутствия компенсации. Более того, закон об автомобильном транспорте говорит, что в договоре между заказчиком, то есть организатором перевозок, и перевозчиком, должно быть указан объем льготных перевозок и сумма компенсации. Ни в одном договоре между нами и исполкомом городского совета таких цифр нет. Дякую. Ви знаєте, до речі, у нас є декілька експертів, які ще не брали участь в нашій програмі. Панове, нагадую, що ви маєте всі права для того, щоб долучитися до нашої дискусії, коли ви це вважаєте за необхідне. Ось що я хочу сказати. Коли живеш в своєму місті, ну, там, чи в глобальному, там, не знаю, в сенсі, там, в своїй державі, в своїй країні, і бачиш те, що відбувається тут, то тобі здається, що воно, ну такі обставини. Ну, хотілося б інакше, але що поробиш. Я дуже вдячний пану Лукову, який приїхав, ну, справді, у таку далечінь, а потім ще доведеться повертатися вночі, але приїхав для того, щоб ми побачили, що зовсім поруч є господар, який просто каже, я відповідаю за своє місто. І він робить те, що тут дуже довго шукають, а як би себе це зробити. Хтось каже про обставини, які заважає, хтось каже про те, що це моя відповідальність, я маю це зробити. Ми спеціально зв'язалися з нашими колегами з Херсону і спитали, як там справи у них. Знову ж таки, зовсім поруч, 40 хвилин їхати. Перед тим, як показати цей сюжет, хочу розповісти дуже цікаву історію. Там також маршрутники вирішили підняти ціни. Місто два дні просто ходило пішки. Через два дні маршрутники сказали, що вони готові сідати за стіл переговорів. Отже, справа у пасажирах так само, як і у водіях. Ми по-різному пасажирів згадували, але погодьтеся у тому сюжеті з Бердянська, так? Коли над хлопчиком знущався водій, а вся маршрутка на це дивилася, то я думаю, що так само, як з водієм, треба було поступити з кожним з пасажирів. Але це, знову ж таки, лірика. Давайте подивимося сюжет з Херсону.
Підняття тарифів на проїзд у маршрутному таксі – ця тема завжди викликає суперечку між представниками влади, перевізниками та пасажирами. Наразі миколаївці сплачують за проїзд 4 гривні, проте гостро стоїть питання про підняття ціни. На початку року подібне рішення розглядалося в Херсоні, але ціна на перевезення залишилась тією ж – 3 гривні. Херсонці відстояли своє право їздити міським транспортом за старою ціною. Це стало можливим завдяки міському голові і деяким депутатам міськради, які навіть зібрали 12 тисяч підписів містян проти збільшення вартості проїзду в міському транспорті. Якщо б ви бачили, що жителі міста писали на цих підписних листах, вони не тільки поставили підпис, вони ще додали від себе, що вони думають о міській владі, о підвищенні проїзду, о нових комунальних тарифах. Херсонці вимагали від влади економічне обґрунтування рішення виконкому. Наголошували, не проти платити більше лише за умови, якщо якість обслуговування пасажирів буде відповідати ціні. Условия для проезда, как мне кажется, что как было, так и останется. Ну, людям все равно ездить надо будет. Хочешь, не хочешь, придется платить. Если бы было хорошее качество, пусть была бы цена. Конечно. Можете сказать, надо знать, за что платишь. Водії відмовлялись їздити за стару ціну та влаштовували акції протесту, не виходили на роботу чи приїжджали на зупинку з запізненням. Вони говорять, підняття ціни справедливе, адже ремонт маршрутного транспорту – справа не з дешевих. Топливо ми в своє час покупали по 13,50, зараз дизельне топливо стоїть вже більше 20 гривень. Тому ну, я вже навіть не хочу застрягати увагу. Электроэнергия, газ, ну, коммунальные все эти услуги. Деталь какая-то на автобус стоила $50. Все же автобусы, все вроде бы украинского производства, на самом деле комплектация идет импортная. У нас только сборка. И запасные части идут из-за границы. Все идут в долларах. Враховуючи вище наведені доводи, Херсонський виконком проголосував за те, щоб підняти тарифи на перевезення маршрутному таксі з 3 гривень до 5. Проте це рішення оскаржили в суді. За час розгляду судової справи депутати Херсонської міськради самостійно скасували рішення виконкому про підняття тарифу. Было принято, ну, вполне логичное решение об отмене решения исполкома о повышении стоимости проезда в маршрутках. Это то, чего мы добивались. Мы абсолютно понимаем то, что в стране цены на все увеличиваются, но вместе с тем подобными решениями мы обрекаем херсонцев и еще большую нищету. На сьогодні в Херсоні ціна проїзду в маршрутках залишається 3 гривні. Крім того, спеціально створена робоча група, яка систематично вивчає ситуацію, а за підсумками роботи надасть рекомендації, чи є підґрунтя підвищувати тариф або залишити нинішню ціну. Отже, сюжет, мені здається, дуже красномовний. Ті питання щодо квитків написала нам наші глядачі, я озвучив. Будь ласка, пане Сергію, ваші 2 хвилини. І я думаю, що наші гості також долучаться. Будь ласка. Судя, я тут казав, я питання позаписував все, що казали. Так, вирішення проблеми пасажирських перевезень, шлях. Перше всього, що я бачу? Зі сторони міської влади необхідно терміново переробити маршрутну мережу міста. Є велике питання по розрахункам, по пасажиропотоку, що треба залучити інститут, треба запросити кучу студентів, треба ще атошників позвати з війни, щоб вони почитали пасажирів. Не хочу висловлюватися, кажу це просто. Я курірував колись місто Алчевськ, мер звернувся до мене для того, щоб створити нову маршрутну мережу. Потрібно було порахувати пасажиропотік. Пасажиропотік ми порахували наступним образом. В 10 транспортних засобів ми поставили електронну педаль, яка при заході пасажиру вважає, скільки пасажирів зайшло і скільки вийшло. Ділити цю суму пополам, от вам пасажиропотік, який существує в місті. Тоді береться транспортний засіб, яке місто хоче транспортний засіб. От сидять представники громадськості, сидять перевізники, який ви хочете бачити транспортний засіб. На 20 місць, на 30 місць, на 50 місць. Даний пасажиропотік ділиться на кожний транспортний засіб, вираховується пасажирокілометр, бачимо суму розрахунку на кожен транспортний засіб, на його обслуговування, на зарплату, виводимо общу суму, яку транспортний засіб для повного утримання повинен заробляти в одну добу. Ми бачимо тоді реальну картину.
це не важко зробити, ну, мені ніколи робити. По поводу квитків, то що ви кажете, цифри я вам назвав, але на мої 5 осіб, що ви висловлюєтесь, у мене ще є 2 посади, приходьте, попрацюйте. Я вам запропоную сутками стояти на дорозі, ви будете в мене зупиняти транспортні засоби, не будете спати, їсти. У мене 5 осіб на всю область, 5 на автомобільному транспорті. Я наголосив це в наступному, в началі свого виступу. Якщо якісь питання є до, по поводу мого особового складу, я вас завжди чекаю у себе в управлінні, задавайте. Ніть, йдіть до губернатора, до мера, можете звертатися до органів внутрішніх справ, я нічого не боюсь. Знаходячись в даній області, я живу на зарплату, до мене питань там висловлюють багато, прийдіть подивіться, як я живу, щоб ну, не було нарікань наступних. По-друге, далі, тариф я вам розказав, горсовіт і система ДТП, то, що озвучилось в началі предприятия. Так, да, ввиду реформування органів поліції була сокращена така служба, як ГАІ. З одної сторони, це вредоносна служба була, вони там брали взятки, чого-то. З другої сторони, служба виконувала якісь функції. Коли реорганізували поліцію, цю функцію чомусь забили. В ітогі рос ДТП, я не говорю за Ніколаївську область, в країні, ну, мені страшно називати цю цифру. Второй вопрос. На данный момент за моей инициативой, за инициативой начальника городской полиции под эгидой областного совета створена данная система и в этом году уже ведется учет скоєних ДТП. По прошлому году по тим ДТП, які були скоєні, і мені стало відомо, я по кожному ДТП проводив своє власне розслідування Укртрансбезпеки. Доповідав це в державну частину, в центральний апарат, у мене ці всі відомості є. Якщо комусь цікаво, приходьте, я вам надам дані відомості по поводу ДТП. По поводу водіїв, транспортних засобів. Я вибачаюся, я час ну, витрачу, тоді мені не треба йти. Так, по поводу водіїв транспортних засобів. По-перше, це сама сфера його вирощування цього водія. Ну, я, як сказати, ну, в тих умовах, в яких він виріс. По-друге, це прийомна робота. Третє, це як він навчався, яку він має відповідну кваліфікацію. Кваліфікацію як водія. Ви нагадували там Радянський Союз, я вам, в мене дід був директором АТП. В Радянському Союзі були водії першої категорії, другої категорії, третьої категорії. У них була особлива форма, і щоб стати водієм першої категорії, треба було пропрацювати більше 10 років там на якомусь... Да. Я робив на АТП, перша робота. Ну, ви задаєте. Тобто покоління водіїв вирощувалось. На даний момент цей сегмент даного бізнесу був втрачений. Тому перевізникам, я звертаюся до них. Ви бачили, що кажуть власники, учасники АТО. Не потрібно ображати льготників, не потрібно ображати дітей особливо. Ви бачили, що відбувається, ваші транспортні засоби попали на штрафмайдан. Неважливо, я розумію, що штраф за відмову в льготне перевезення – це 170 гривень. Ну, шановні перевізники, ви ж не зовсім білі, і транспортні засоби вони з вас, ввиду того, що ви заробляєте, не зовсім гарні. По поводу заробітка транспортних засобів, яка в мене думка? На мою думку, на кожному маршруті міста Миколаєва завелика кількість транспортних засобів, дуже завелика. Будучи організатором пасажирських перевезень в місті Миколаєві, я б оголосив конкурс на меншу кількість транспортних засобів, але більше пасажирів місткості. І тоді б на даних маршрутах ви б заробляли там не 300 гривень, як ви кажете, чи скільки ви там заробляєте, а зароблялось там 1,5-2 тисячі. Це можливо зробити, але є ще одна проблема. Є виконання умов договору і виконання графіку руху. Ну, якщо якась громадськість не розуміє, за що я кажу, задавайте вопрос. І виконання графіку руху. Пасажировий кілометр вважається не тільки пасажирами кількістю, а ще проїханими кілометрами. Я правильно кажу?
Тому ті три круги, які ввечері, що громадськість до вас звертається, ви не доробляєте, там теж є втрата коштів. Ваших коштів, не моїх. Це ваш заробіток. Тому потрібно розробити такий графіковий рух кожного транспортного засобу, щоб він приносив кошти. І третє, останнє питання. Не можуть ці маршрути, всі, взагалі, їхати по центральній вулиці. Це не до вас, це, я так розумію, до міської влади. Коли створюється колапс, коли в три ряди стоять маршрутки, тому що вони не можуть стати на зупинці, я розумію, всі маршрути не можуть йти в центр. Да, я розумію, що кожне село, кожна людина хоче сісти в маршрутку і приїхати в центр. Це неможливо. В перевезеннях це неможливо. Кожне перевезення, морське, залізнодорожне, автомобільне, повинно мати економічну підґрунтя. Чого я це так кажу? Тобто, якщо їдемо ми з Соляних в центр, то з центра до другого краю Миколаївщини повинен бути вже інший маршрут. Ну так є, так було. Я не можу там впливати на це. Але це моя порада міськвиконкому. Дякую. Дякую. Якщо ви з нами залишитеся, буду дуже вам вдячний. Якщо треба йти, то дякую, що так докладно розповіли і відповіли на всі наші запитання. Панове і пані експерти, є запитання саме до Сергія Миколаївича? Ні. Тоді дякую. Дякую, що ви були з нами. Дякую, що знайшли час. Будь ласка, Віталію Дмитровичу, будь ласка, Денисе. Єдине, що хочу сказати, пишуть наші глядачі, дуже добра програма. Але все дуже безнадійно. Можливо, ви хоч якусь крихітку нам лучик надії подасте. Принаймні, ми знатимемо, що хоча б не у нас, а десь в Вознесенську, що є, якась надія все ж таки є. Будь ласка. Почну все-таки знову ж таки з того, що не все так, як хотілося б я і в Вознесенську. Але ми не повинні ділити трьох зацікавлених. Це наша спільна справа. Влада, перевізники і пасажири. Якщо хтось один випадає і дивиться, як справляться двоє інші, немає різниці, як переставляти. Нічого в нас не вийде. Дуже красномовні приклади, як вчили водіїв маршрутів. Є подібні приклади в нашому місті, як ми вирішували питання колективно щодо виведення перевезень піску через центр міста, коли кожних 40 секунд через біля двох шкіл на рампу везла 20-тонна машина пісок. Дві школи, повторюю, кожних 40 секунд 20 тонн проїжджало. Я не міг справитись. До цього 20 років нічого не могла зробити міська влада. Ми зверталися окремо до одних, до других, до третіх, до всіх учасників. До тих пір, поки люди не проявили дуже велику активність. Городяни мають? Да. І не перекопали дорогу? І не почали ходити по пішохідному переходу. А міський голова стояв біля них. Коли він змінявся, його замінював заступник міського голови. Тоді і поліція приїхала. І прокурор мені дзвонив, просив, давай щось будемо робити. І власник кар'єрів, і землі, і через два місяці буквально об'їзна дорога була зроблена. Не може такого бути, повірте, це дуже речі такі. Ми не повинні, там дуже гарно сказано було, я підтримую вас, коли знущаються над кимось, ми фотографуємо і кажемо, ай-яй-яй, яка погана поліція, самі виходимо і йдемо далі. От. Байдужість – це найбільший гріх людський, найбільший недолік. Потрібно спочатку було зупинити того маршрутчика, а потім… Тобто не може бути хтось, нам ніхто нічого не зробить. Ми, на жаль, спутали і революції гідності, соціалістичної революції, багато людей. Люди боролися, я не був жодного разу на площі в Києві. Там були мої близькі люди. Були мої родичі, я не був жодного разу. Але я розумію те, що не для того там вийшла спочатку діти, вийшли молодь, потім свідомі люди, потім ті, хто там використали це все в кінці кінців.
Не для цього, для того, щоб ми розуміли, що ми самі можемо зробити щось змінити, а не хтось нам повинен це зробити. Коли в нас буде своя власна честь, гідність, гордість і небайдужість, тоді ми зробимо все це разом. Я не впевнений, я переконаний в тому, що вони не зацікавлені в тому, щоб було погано в них маршрутках, чесно. Але коли ми це дозволяємо, то їх працівники це роблять. Я на своєму прикладі наведу, я був в Римі по одному з проєктів, до речі, Smart City, після якого вдалося залучити сотні тисяч гривень в міський бюджет, на, в тому числі на ці карточки, це там з Риму все почалось. 2 євро коштує квиток на автобус в Римі. Я купив цей квиток. Зайшов в автобус, прокомпостував. Чекав, коли хто мене перевірить, прокомпостував я його чи ні. Навіть водій не дивився, не слідкував за мною. Назад, коли я їхав, я вже думав, куплять квиток чи ні, все одно ж ніхто не дивиться. Ну мені соромно було, я міський голова, представляю країну таку, на такому форумі, не дай Бог попаду, не знав системи. Назад їхав, купив теж квиток за 2 євро, проїхав, знов ніхто не перевірив. Давайте уявимо, що в нас в маршрутках ніхто не буде перевіряти. Якщо квитки будуть продаватися на, скажімо так, в електронних автоматах. Це перше. Другий приклад. У нас є 15 кілометрів маршрут один, дуже довгий. Є невеличкий такий масив, в місті Пряме називається. 15 кілометрів між садки, між цими двома крайніми точками. Тобто через садки їде цей міський маршрут. 5 гривень, все рівно. Для дітей безкоштовно ми оплачуємо, бо до школи треба їхати, пенсіонери 3 гривні. Люди мені телефонують, дуже багатьох є мій номер телефону, Віталій Дмитрович, мала маршрутка, мала маршрутка, мала маршрутка. Я беру перевізника, їдемо туди. Він привозить звіт водія, 10-12 пасажирів. Він каже, як я буду, наш я буду гнати вам великий маршрут, якщо от звіт по квитках я маю на увазі. 10-12. Говорю з людьми, кажу, чого ви квитки не берете? Та хай там хлопець заробить. Стоп! Як це так може бути? Ви за водієві даєте гроші, не берете в нього квиток. Він показує своєму власнику, перевізнику, що він перевіз 10 пасажирів, вам дадуть маленьку маршрутку. І я 2 дні їздив до них. Ми проводили 3 дні збори. Там такий масив, біля тисячі людей там живе. Після цього вони почали брати квитки. Зараз туди ходить 50-місний автобус, особливо зранку, бо всі вимагають квиток. Тобто, якщо люди будуть стороною, якщо не вимагати, просто брати хоча б квиток, тоді все це наша спільна відповідальність, колективна. Ми не повинні ділити, тут немає ворогів, тут є партнери. А влада має бути якраз ініціатором того, щоб розбудити совість, професійну злість, порядність і все остальне. Тоді в нас дійсно щось вдасться. А так, що довгенько будемо топтатися. Дякую, Тарі Дмитровичу. Знову ж таки, дуже багато коментарів. Один з них просто не можна зачитати. Дуже короткий. Обажаю Лукова. Будь ласка, Денис. Завтра опоненти мені скажуть, купив всю програму. Задорого буде. Будь ласка, Денис. Передача, звісно, дуже, на самом деле, в хорошому смислі душевна. Рядом з таким мером знаходитися приємно. Що я хотів сказати, ушел Кривошапку, він відмітив важливий момент. Что очень много маршруток. Почему эти маршрутки, почему их так много? Ведь на самом деле в договоре на конкурсе основным требованием было присутствие пассажира вместимости в машинах 18+. То есть что это значит? Это уже было бы на сегодняшний момент как минимум сотнями машин было бы меньше, потому что даже сейчас, спустя год после конкурса, есть машины 12-местные, 14-местные. И у нас есть и документы, и перевозчики сами знают эту проблему. И знал эту проблему начальник управления транспорта. Вот. Вроде бы, как мне говорили, что знал эту проблему и мэр, но никто не мог ничего сделать. Вот в этом и есть проблема. Если есть конкурс, есть основное требование 18+. Есть были дополнительные требования, GPS и так далее, и тому подобное. Но было основное требование. Нет, не в этом дело. Не могут быть на маршрутах машины пассажиров вместимостью 12 мест, 14, посмотри, десятки маршрутов, я несколько делал фотоотчетов в течение года, кто, что есть на городских маршрутах. И здесь я не хочу сейчас критиковать перевозчиков, я критикую
именно управление транспорта города. Это их контроль, это была их прямая ответственность проконтролировать выполнение договора. Конечно же, когда из 1000 убрать 200 машин, 12, 14, 16 местных, уже бы как-то бы стабилизировалась бы основная ветка проспект Центральный, да? И где-то бы и перевозчики инвестировали бы больше. А так как они, ну, условно говоря, скажем так, договорились с кем-то, ну вот мы имеем на сегодняшний момент вот такой перекос в плане сервиса. Дякую. Я бачу усіх, хто хоче щось сказати, але у нас лишилося 8 хвилин, і є люди, які зовсім нічого не казали. Будь ласка, пан Єнті. Ну, я слушал всю передачу, как бы я не особо как бы вдавался в темы перевозок, но как бы знал о том, что проблема эта существует. Несколько раз даже ездил в маршрутках, так случалось. Я вам скажу, все грустно. Начиная от самих маршруток и кончая той исполнительной власти, которая должна контролировать соблюдение тех договорных отношений, которые сегодня есть с перевозчиками. И вот на протяжении срока вот, нынешнего мэра я увидел непонимание вообще ситуации, что происходит в городе, тем более с маршрутным транспортом. Вы можете себе представить, в полумиллионном городе у нас нету практически начальника управления транспорта города Николаев. У нас его нету. Ну, до речі, ми хотіли запросити на програму, сказали, що є якийсь хлопчик, який проходить стажування. Да. І я вам більше того хочу сказати. Это практически повсеместно сегодня в тех жизненно важных управлениях, которые есть в городе Николаеве. Да, в некоторых есть кадровые назначения действительно, ну, как бы профессиональные. А в большинстве назначения это просто та индульгенция, которая, скажем так, оказывается после выборов нашего мэра Александра Федоровича Сенкевича. И мы сегодня видим на большинстве предприятий, как сегодня уничтожается и приводится практически к банкротству. Сегодня коммунальное предприятие «Николаев Водоканал». Как сегодня уже практически в первый квартал в минусе сработало коммунальное предприятие Николаевский комбинат общественного питания, который обслуживает школы, детские садики. Я хочу сказать, что проблема кадровая. Скамейка запасных тех людей, которые являются профессионалами, она пустая. Кадры сегодня не выращиваются, не вкладываются деньги исполкомом, не вкладываются мэром. Сегодня у нас постоянно проводятся какие-то форумы, обсуждения. И сегодня, я честно хочу сказать, я вот думал не говорить, но я скажу. Дело в том, что я поддержал то решение и промолчал на сессии городского совета о выделении там, 10 миллионов евро. Решение сессии есть о выделении 10 миллионов евро для приобретения многоместных автобусов там, в виде там, дообусов, которые могут сегодня выходить на маршруты и перевозить людей. Но я вам хочу сказать, это фейк. Почему? Потому что если мы покупаем Николаев эти автобусы, у нас нет базы, ремонтной базы для этой техники. То есть и сегодня на практике, вот я немножко связан с сельским хозяйством, сегодня большинство техники, которая покупается, такая тенденция, она ломается. И сегодня сервис один, который ездит там по всей области или по Украине, и период ремонта, скажем так, удлиняется. И сегодня купить автобусы иностранного производства без базы, а база, чтобы вы понимали, стоит практически до 40% стоимости самого транспорта. И сегодня вот большинство это просто разговоры. И по большому счету, имея сегодня наше коммунальное предприятие Николаев Электротранс, что сделал Гранатуров, как бы его ни критиковали, как бы ни обзывали, сегодня мы имеем троллейбусы, мы сегодня имеем трамваи, которые сегодня ездят и перевозят льготное население, и никаких проблем. Вот сегодня Луков подтвердил о том, что люди, приезжая из других городов, имея удостоверение, бесплатно проезжают в этом транспорте. И я считаю, что сегодня нужно максимально наполнить
базу Николаева электротранса, докупить троллейбусы, трамваи, чтобы немножко разгрузить все-таки действительно. И люди сегодня с удовольствием ездят за 2,5 гривны, а не за 4 там, или более. И сегодня просто нужно этим заниматься. А сегодня исполнительная власть не занимается, она сегодня занимается сведением счетов и просто расставлением своих людей по коммунальным предприятиям, что мы видим сегодня. То, що відбувається в місті. Дякую, Владиславе. Сергій Бутенко всю програму промовчав, але я думаю, що ну, принаймні наприкінці ви хоч щось скажете. Будь ласка. Я вважаю, що проблем багато. Основна, мабуть, це у місті не вистачає кадрів, які могли б, навіть не те, що їх не вистачає, їх немає практично, кадри, які можуть працювати ефективно в горисполкомі, управлять транспортным отделом и, соответственно, контролировать и перевозчиков, и исполнение условий договоров и так далее. То есть, если эта проблема будет решена, это, соответственно, будут закрыты многие вопросы в транспортной проблеме города. Я дивуюсь, справа, відверто кажучи, бо я бачу, що в маленькому Вознесенську все гаразд з кадрами, коли сам мер виходить разом з людьми і допомагає вирішувати ті нагальні проблеми, які є. А у нас у Великому Миколаєві аж ніяк ми не можемо знайти фахівців. Кстати, я хочу, к слову, сказати, що от тільки що були в кадри в Фейсбуці о том, що наші активісти, і я так зрозумів, народний депутат України Жолобецький, виїхали на катері, щоб зупинити дноуглублительні роботи. Вони не можуть попасть на судно, судно продолжает углублять дно, при этом уже, я так понимаю, большая часть города Николаева знает, перед какими причалами это дно углубляется, кто является собственником этого бизнеса, николаевские, те, которые борются за город Николаев, те, которые рассказывают, что они любят Николаев, и при этом сегодня у нас практически закрыта акватория яхтклуба «Корабельный», там, где я являюсь тоже депутатом по Корабельному району, депутатом городского совета, и завтра вот в 11 часов мы выходим туда, чтобы как-то с людьми, действительно, с людьми остановить этот беспредел. Мэр уехал на форум, на какие-то симпозиумы и бросил город в той біді, в которой сьогодні город оказався. Панове, у нас лишилося 4 хвилини, ну, можливо, ще хвилину перетягнемо. Дуже прошу, по хвилині. Пан Ігор, пан Юрій, пані Женя і Олександр, будь ласка. Ну, прежде всего, хочу сказать, что тема, которую мы сегодня затронули, она вообще требует цикла передач, потому что о ней можно говорить бесконечно долго, и в конечном итоге это только тогда станет продуктивным. Теперь с точки зрения билетов. Значит, я сразу хочу, вот жаль, что господин Кривошапка ушел, я хочу сказать о том, что ни в одном нормативно-правовом документе не написано, что водитель обязан выдать билет. И вы не найдете этого нигде. Нигде вы этого не найдете в нормативно-правовых документах. Но отсутствие билетно-учетной документации в транспортном средстве, это сразу штраф 1700. И господин Кривошапка со своими инспекторами эти штрафы регулярно выписывает там, где этих билетов нет. Поэтому давайте будем, пользуясь, опять же, словами мэра Вознесенска, давайте будем взаимовежливы. Существует 3 стороны. Перевозчик, пассажир, власть. Вот любой из составляющих выпадает, и все рушится. Давайте будем взаимовежливы. Давайте будем требовать билеты, а не просто ждать, когда нам их выдадут. Дякую. Будь ласка, пан Юрий, одна хвилина. Да, постараюсь. Ну, говорю как юрист. Уже многие слышали от меня, что у нас вместо соблюдения норм законодательства какая-то дикая анархия. В отношении высказывания Игоря Михайловича о том, что водитель не должен выдавать, скажу так, вновь повторю, договорные отношения между водителем и пассажиром на основании выданного билета. Все, это априори, это подразумевает выдачу билета взамен на полученные деньги. Второе. Почему у нас такой бардак? Сколько бы мы ни били горшков, сколько ни били с головами, ничего не изменится, пока исполнительная власть не возьмет ответственность и не будет отвечать за то, что происходит. Исполнительная власть тихонечко скинула с себя вот эту ответственность на активистов, общественников, ну, называется в законодательстве определение громадский деятель. И поэтому громадские деятели разного пошиба, разных знаний, разного багажа, они делают то, что они хотят, и об этом, ну, как бы, вещают. Я удивлен позицией господина Барашковского, который называет себя советником мэра по каким-то вопросам, которые должны, в принципе, решаться с человеком умным, о том, что какие-то договорные, какие-то что-то там. Его позиция очень интересна, потому что договор подразумевает ответственность лично мэра
потому что он ставил подпись на договоре. И поэтому мэр отвечает, а не управление транспорта в лице Кощенюка или какого-то иного. Управление транспорта – это орган, который выполняет какие-то требования. Поэтому позиция очень интересная, очень странная. Дякую. Будь ласка, Євгеній Матійчук, Олександр Рахмановський. Будь ласка, колись у хвилину. Я повністю згодна з вами, що це і пасажири мають так само контролювати цей процес, контролювати себе, як вони ставляться до інших пасажирів. Тобто це така взаємопов'язана робота. Я сама стикалася з різними ситуаціями і конфліктували, і коли я, намагаючись, щоб скинув швидкість, наприклад, водій, чула в свою сторону багато різного, в різних ситуаціях була. Але є одне але. Так, я, як, наприклад, особисто, як користувач громадського транспорту, це роблю і там правильно, щоб це робили інші. Але мої, наприклад, стандарти, будучи за кордонами, бачачи, як там, які стандарти, рівень громадського транспорту, вони високі. І я би хотіла, щоб у Миколаєві такі самі були. Тому, як на мене, миколаївці мали би більше якраз долучатись до і скоріше впливати на органи виконавчої влади, аби ті виконували свою роботу. Тому і ми тут, і ми там, зі своєї сторони кожного дня стараємося робити там різні тиск на нашу виконавчу владу, аби ця справа все-таки з цієї мертвої точки рушила. І додам все-таки, тому що мені, відверто кажучи, дивно слухати критику депутата, який прийшов, так і не зрозуміло, що він зробив, як депутат, будучи декілька каденцій в міській раді, що він зробив в цій темі, прокритикувавши багато, не сказавши, що він зробив, натомість закидати все місто своїм таким барахлом, як бігборди, ще й незаконні. Це моя особиста думка. Дякую. Дякую. Будь ласка, Олександр Рахмановський підводить короткий підсумок нашої програми. Люди очень тонко чувствуют, на самом деле, даже когда не разбираются, да, общий дух передачи, ситуацию. Я по второму образованию экономист, и я вам скажу так, что не везде в мире, какая бы она красивая ни была, бизнес будет идти до той черты, которую может. Все эти сказки про социально ответственный бизнес – это все чушь. На самом деле бизнес будет выжирать столько денег, сколько ему дадут выжрать. Такими методами, какими ему дадут делать. И вот этой черты у николаевских перевозчиков нет. Как только николаевским перевозчикам станет невыгодно, чтобы маршруточник хамил, у них появятся кадры. Станет наш Николаев культурным очень городом. Две вещи, которые могут этого добиться. Ответственность перевозчиков. И тут, да, как мэр Вознесенска, нужен, чтобы власть взяла в свои руки процесс и выходила, а не так, как Сенкевич делала все, чтобы перевозчики не несли никакой ответственности реальной. И второе – это наличие гражданского общества. То есть либо одно, либо второе. Гражданское общество, которое требует, которое будет ходить пешком, которое будет бить этого водителя, который хамит, который обижает ребенка. Но у нас нет ни власти, которая выйдет и будет требовать ответственности, поставить черту для бизнеса, ни гражданского общества. Потому что, извините, я повторяю, уже было в нашей передаче, Николаевск, который меня смотрит, когда вы сидите в маршрутке и видите, когда водитель хамит, бьет кого-то, вы не мужчины, вы импотенты, петухи, кто угодно, но вы не мужчины. Потому что достаточно того, чтобы мы просто были людьми, чтобы в каждой маршрутке было просто 5 человек, а не петухов. И у нас был бы нормальный транспорт. Дякую. Олександр Рахмановський, як завжди, не обирає висловів, виразів. Ми вже практично вийшли за час. Одно слово, будь ласка. Я би хотів би відповісти на репліку активіста, який так же само, да, активістки, да, которая там в чем-то меня обвиняет, но, по крайней мере, она сама подтвердила о том, что меня уже люди не единожды выбирали, и только люди сегодня являются барометром того, что человек сделал для кого-то, не только для себя, а и для близких, для людей, которые с тобой проживают на той или иной территории города. Дякую, Владе, справді. Тільки люди є барометром, тільки кожен з нас є барометром і є, зрештою, тим кордоном, за який не можна переходити будь-кому з тих, хто вважає, що може робити з нами будь-що завгодно. І тільки від кожного з нас, я не втомлююся це повторювати, залежить буквально все. Власно кажучи, приклад Вознесенська цьому дуже добре підтвердження. Приклад Бердянська цьому дуже добре підтвердження. Дякую, що були з нами. Як завжди, зустрінемося за тиждень. На все добре.